Всіх вітаємо в прямому ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні ми ведемо пряму трансляцію саме в такий вихідний день, в неділю, в обід, в обідній час. Хочемо з вами поділитися безпосередньо і корисною інформацією, і повідповідати на запитання, які будуть сьогодні в ефірі, і повідповідати на запитання, які ми будемо отримувати впродовж цього ефіру. Сьогодні ми підключені на прямій трансляції одразу з 3 соцмереж. Це у нас YouTube, це у нас Instagram і це у нас TikTok. Тому коментарів сьогодні ми очікуємо дуже-дуже багато. Будемо вдячні за активність, як кажуть, за ваші коментарі, за ваші реакції. Не забувайте, звичайно, підписуватись. І, в принципі, сьогоднішній день має бути досить цікавий з обох сторін. Отже, ми, компанія Стрий, займаємось виготовленням інструментів для різьблення по дереву і все, що стосується ручної різьби по дереву. Ми є першим виробником саме українським. Позиціонуємо себе як перший і найсильніший, і найкращий виробник з України. Ми займаємося цією справою вже більше 17 років. Також хочу підмітити, що наш ринок споживачів саме знаходиться не в Україні, не лише в Україні, а також і за кордоном. Отже, представимось, хто сьогодні з вами в ефірі. Мене звати Любов, я є керівником компанії, керівником саме цього сектору і цього напрямку, тому всі запитання, які у вас будуть сьогодні впродовж ефірі, саме, я кажу, що стосується ймовірно виготовлення, ймовірно, наприклад, додаткової якоїсь серії інструменту, можете сміло задавати. Зі мною сьогодні Марта присутня, яка у нас вже працює. Скільки років ви працюєте? 5+. Більше 5 років. Так, тому ми вам сьогодні постараємось надавати, як кажуть, максимально цікаву і корисну інформацію. Також по ту сторону екрану нам допомагає сьогодні у зйомці Соломія. Вона відповідальна за ці 3 соцмережі, в яких ми зараз ведемо прямий ефір. Отже, будемо, як кажуть, починати. У нас є сьогодні багато чого розказати, показати, поділитись. Ну, а також, звичайно, будемо чекати ваших коментарів, ваших запитань. Почну, як кажуть, поки люди доєднуються, в принципі, з теми з наступної. Отримали ми декілька запитань вчора саме з Ютубу. Хочу з них почати проговорити, поки люди підключаються. Перше запитання нам задали стандартне, напевно, запитання, які задають новачки, так, з якого дерева краще починати різьбити, і саме з якого дерева краще все-таки різьбити. Це тарілки, картини, до прикладу, і будь-які інші вироби. Насправді, моя відповідь, напевно, буде звучати наступним чином. Все залежить від того, для чого ви ставите це питання. Якщо просто навчитися, звичайно, найлегше вчитися це саме з липи. Чому? Тому що липа – це у нас м'яка порода деревини. На ній найлегше практикуватися, робити якісь нові практики, різи, як кажуть, так. І воно вам буде значно легше в процесі навчання, вже потім при потребі ви можете перейти, наприклад, на якусь з твердих порід. Якщо ми говоримо, що ви хочете в певному виробі, до прикладу, зберегти структуру дерева і так далі, рекомендую все одно почати з липи, тому що при наявних навиках і достатньої кількості навиків ви зможете потім легко цей навик застосувати на інших породах дерева. Проте, все-таки хочу наголосити, що липа не лише краща для початку, тому що у нас багато саме майстрів виготовляють свої вироби також з липи. І кінцеві, як кажуть, варіанти виробів навіть з великою практикою. До прикладу, ось у нас виконано таке, як панно, так, саме з липи. Виконана у нас учнем, який займається по сьогоднішній день в нашого майстра навчального центру, це і нашого різбляра Адольфа Юрєва, під його керівництвом, без жодних попередніх досвідів, без жодної попередньої практики, без навику малювання і так далі. Тобто це людина спочатку вчилася першим різом, першим навикам, і вже потім вдосконалювала свою практику і безпосередньо змогла виготовити ось такий чудовий виріб. І як бачите, він виконаний саме з липи. Тобто, маючи навіть людина практику в такому оформленні, все одно людина не перейшла ні на дуб, ні на будь-яку іншу там ясен чи клен, іншу тверду породу дерева, все одно продовжує працювати з липою. Чому? Тому що, перш за все, хочу наголосити, яка б не була там порода деревини, до прикладу, які б навики у вас не були, давайте не забувати, що все-таки застосування на твердих породах максимально швидко також зношує інструмент. А інструмент вважається чим? Це, в принципі, багатством майстра. Це, як кажуть, ресурсом, який він виготовляє певну кількість виробів. І для того, щоб наші вироби, як кажуть, ми не заморочувались в швидкому зношуванні інструменту, щоб він служив нам довго, щоб різ відбувався постійно легко,
ми все-таки рекомендуємо притримуватись саме липи. Тому з приводу твердих порід, так, можете їх застосовувати, жодних питань, жодних проблем. Проте, як липа хороша для початку, так і більш для складніших виробів однозначно. Потім покажемо вам ще більш такі об'ємніші вироби саме з липи, і ви переконаєтесь, що насправді дуб, як кажуть, і все решта тверді породи, це по вашому бажанню, але з липи вартує почати і вартує продовжувати працювати. Для порівняння навіть можете глянути, як виглядає липа. Вона є світлого кольору, дуб, наприклад, темнішого кольору. Якщо, наприклад, ви хочете виготовляти якісь більш такі складні візерунки, липа є більш піддатливіша для цього, тому що дуб досить така тверда порода дерева, і, наприклад, такі тонкощі можуть не получитися, або, наприклад, можуть піти сколи. А от липа, вона саме підходить для таких візерунків. От порівняння дуб та липа. Так, у нас тут ще є, нагадайте, це у нас ясен. Так. Структура теж досить цікава, така оригінальна. Дуб, до речі, має дуже багато своїх видів. Ось, до прикладу, у нас теж зразочок дощечки, це саме по дубу. Вона досить має красиву структуру. Теж гарні з неї вироби получаються, але, наприклад, ось ми маємо це липа покрита морилкою. І бачите, тобто по кольору навіть від дуба ми не відрізнимо. Тому чи є зміст застосовувати тверді породи, в принципі, вирішувати вам. Ось, наприклад, теж липа не оброблена і липа безпосередньо саме з морилкою. Тому саме красиву структуру деревини можна продати не лише самою деревиною, з якої ви виготовляєте виріб, а також покриттям. Маємо також питання. Розкажіть про рибий хвост. Цікаве питання. Ми його трішки хотіли, як кажуть, десь всередині ефіру задати, щоб більше людей підключилось. Так, дуже цікава серія інструменту, насправді, дуже популярна вона використовується саме в різблярів, професіоналів. Чому? Тому що, в принципі, це не є базовий інструмент для використання. В основному люди в різьбі використовують стандартні профілі, такі, як ми пропонуємо. Так? Що собою являє риб'ячий хвіст? Це більш маневрена стамеска, в якій збережені, в принципі, будуть всі профілі. Маю на увазі по номеру, по розміру, так, по заглибленню. Саме в самій стамесці профіль збережений. Проте, як бачите, сам вид стамески, він відрізняється. Тобто, іде більш довший хвостовик і сама ріжуча кромка, ріжуча частина. У нас іде в формі якраз, чому цей інструмент так і називається, риб'ячого хвоста. Він застосовується у практиці більш професійними саме різблярами. Він забезпечує кращу маневреність. Маневреність в чому? Ось, наприклад, перед нами є робота, так? Ці стамески використовуються саме вже для фінальної, для фінішної підчистки деревини, і саме підійти в тих місцях, де вам просто цей профіль не дозволить підлізти, підійти. До прикладу, якщо ми говоримо, що треба щось підчистити, підібрати, ви бачите, структура і полотно самої цієї стамески буде нам безпосередньо заваджати. І тому, щоб зробити різьбу безпечнішу, тобто не пошкодивши всі сусідні елементи, ви бачите, наскільки маневреною і взагалі піддатливою є ось така форма стамески з риб'ячим хвостом, так? Для всіх необхідних робіт. Тобто працювати в заглибленнях, в рельєфному оформленні, саме в тих місцях, де потрібно підчистити, зробити вже фінішну обробку деревини, обробку вироба, але все-таки завершити, як кажуть, все якісно і підійти там, де добратися стандартний профіль, більш такий широкий, вам не зможе. З приводу дуже класно хочу підмітити, що ці профіля користуються популярністю, так, звичайно, більше в професіоналах, але і новачки також них люблять починати. Чому? Тому що зазвичай навіть люди, які хочуть почати, вони хочуть почати з всього найкращого, всього професійного, всього якіснішого. І вони часто також обирають і переходять, як кажуть, на перші свої роботи саме з такого інструменту, якщо стосується рельєфу. Дана серія є в цей час, до прикладу, досить популярною саме не лише в Україні, а також в інших країнах. І в країнах Сполучених Штатів Америки, і в країнах Європи. Тобто ці профіля користуються досить популярністю саме майстрів, які розуміють, що саме цей вид інструменту забезпечить більш професійну обробку деревини і вашого виробу. Хто слідкує за нами трішки більше, знає, що ми, до прикладу, не виготовляли попередньо. В нашій серії інструменту не було представлено саме інструменту по формі з риб'ячим хвостом. У нас були лише стандартні профілі, але розкажу вам невеличкий, як кажуть, секрет, поділюсь історією, поділюсь взагалі цією новиною. Тобто у нас зараз в розробці, як ви бачите, на нашому столі вже є декілька профілів, які у нас, так, питання бачу, давайте ми послухаємо. Все покажемо в процесі.
Можливо, ми не так професійно покажемо, тому що ми все-таки не професійні різблери, але, звичайно, покажемо, наскільки вони якісні і відрізняються. Так, і в цю серію саме інструменту ми вирішили додати в наш асортимент, тому що збільшилась кількість запитів по ним. Ми бачимо це в застосуванні саме в відеороликах і взагалі в застосуванні в майстернях різблярів, до яких ми приїжджаємо в гості. Тому ця серія у нас знаходиться зараз на стадії виготовлення, на стадії запуску саме в наш асортимент. І хочемо сказати, що трішки, як кажуть, поділитися історією, фактично нам на це досить часто і неодноразово звертав увагу наш різбляр, наш майстер навчального центру Адольф Юрів, з яким ми співпрацюємо, щоб ми додали обов'язково цю серію саме в свій асортимент, тому що вона, як кажуть, має бути, просто має бути. Ми не можемо, як кажуть, випускати і позиціонувати себе як професійний виробник інструменту, не забезпечуючи такими професійними видами інструменту. І тому було запропоновано нам пройти тестування, і Адольф передав нам, до прикладу, інструмент, який він користувався, і, в принципі, він купив для порівняння різних брендів, які мають свого роду таку форму, саме таку форму стамесок, де взяти до уваги інших виробників, що так, що не так, тобто, що у нас видозмінене буде по формі стамески, по якості, по самій сталі, по товщині стамесці, по довжині самої форми і по самому профілю. І ключове, дуже ключове і саме основне, мабуть, так, це було видозміни саме внести в заточку, в ріжучу кромку. Як бачите, для порівняння, сподіваюсь, камера передає. На цих стамесок у нас немає фаски. Окрім того, що на них немає фаски, сам профіль знятий тут до заточки, до завуження. Це надзвичайно важливо в процесі різьблення, це надзвичайно полегшує різ і роботу. Тобто ви не стамескою працюєте настільки легко і плавно, її не вириває з дерева. Для порівняння стандартна серія. Так, звичайно, ви кромку можете будь-який час самостійно забрати, але наголошую, що з цим новачок не зовсім справиться. Поясню чому. Для того, щоб забрати кромку, недостатньо буде лише заполірувати стамеску. Наприклад, на войлоку чи на пастці гої разом з шкіряним бруском. Нам потрібно буде зібрати частину металу на точильному камені. І якщо людина неправильно буде працювати саме з точильним каменем для збору товщини металу, вона може випадково перегріти сам метал, відпустити, і, відповідно, поміняється твердість, що є дуже основне при самій специфіці роботи інструментом. Якщо твердість у нас достатньо не буде збережена, отже, якщо вона буде занадто великою, тобто перебільшувати норму, інструмент вам буде кришитись. Якщо у вас буде недокал, тобто інструмент відпуститься по термообробці, то він вам буде, кромка ріжуча, загинатися. Це стандартна практика, яку ми зустрічаємо серед новачків. Люди якимось чином стараються або зекономити, або вибрати з підручних матеріалів, або дістався інструмент, до прикладу, з попередніх майстерень, так? І вони хочуть обійти це самостійно, з тим самим зібравши частину металу, частину стамески, збивши, скажімо так, кромку, проте потім якість різу, вони дуже жаліються, що насправді вона не така якісна, не така чиста, не така легка, до прикладу, навіть якщо вони отримували саме інструмент з заводською заточкою, саме з нашого виробництва. Так, пише нам користувач, сам профіль ближче покажіть. Профіль обов'язково покажемо ближче, і ми не знаємо, наскільки сфокусується камера. Можливо, навіть доцільно буде, ми зробимо ось так. Ми зробимо відбиток. А для легшого розуміння, окрім відбитку, до прикладу, у нас є тут каталог стамесок, де у нас представлений перший профіль, 5-й, 7-й. І щоб ми розуміли, тут у нас представлена ширина 25, профіль у нас 5-й в даному виді інструменту. Тобто у нас є 25-ка. Марта щойно у нас працювала це плоским профілем. Даний інструмент буде представлений в профілях, це від першого профілю, також 3-й, також 5-й, 7-й. І в перспективі розробки це будуть клюкарзи, що дуже важливо. По принципу клюкарзи будуть значно усилені, вони плюс-мінус будуть виглядати, це, звичайно, дуже така схожа форма, але, як бачите, в цієї клюкарзи профіль 9-й, це повне півколо.
В цій серії саме нові в риб'ячих хвостах ми будемо запускати саме і 3-й профіль в клюкарзі, і 5-й, і 7-й, і 8-й, і 9-й. Тобто забезпечення всієї лінійки інструменту буде повністю не лише по стандартних профілях, а також по риб'ячому хвості. Так, десь у нас тут ще були, ще у нас тут є 5-й. Це більш ширший варіант уже. Так. Отже, зараз в розробці у нас 5-й і 1-й. І як тільки даний інструмент пройде тест, позитивно пройде тест у нашого різбляра, якого ми просили у Адольфа, щоб він провів нам, скажімо так, з цим інструментом креш-тест. Це не лише по м'якій породі дерева, а як себе саме цей інструмент буде вести. Хоча він не завжди використовується і не працюється саме з дубом, з твердими породами деревини. Нам важливий справжній, реальний і, чесно як кажуть, зворотній зв'язок, щоб ми розуміли, що не так, що можемо підправити, що можемо вдосконалити і перевершити рівно те все, що пропонується на світовому ринку по даному інструменту. Покажемо ближче також порівняння, щоб ми бачили з іншими виробниками цих профілів. Давайте подивимось ближче різ. Можливо, я не професійно ріжу. Якщо у вас є якісь зауваження, ми разом вчимося, можете нам писати в коментарі. Ось бачите? Ми зараз ріжемо по липі. Різ доволі м'який. Так. І давайте спробуємо ще іншого виробника. Зовнішньо вони дуже схожі. Тут різ трішки складніший, так? Інструмент зривається. І давайте ще раз спробуємо нашого виробництва. Поки Марта показує різи, трішки зачитаю коментарі, які у нас тут написали на Тіктоці. Віктор пише, я вчився в 10 майстрів і ще досі не вмію. Насправді, Віктор, хочу додати, що практика, як кажуть, не завершується ніколи. Щоразу, з кожним днем вирізання, з кожною годиною різу, ми постійно свої навики вдосконалюємо, ми постійно ростемо в своїй майстерності, ми постійно вчимося чомусь новому. І це насправді, як кажуть, постійно змушує нас ставити собі якісь більші цілі, більші, як кажуть, планки досягати, більші результати. Тому ми постійно вчимося. І навіть ті, хто має супер багато досвіду, в тому числі це стосується не лише різблярів, а також людей, наприклад, в тому числі нас, які виготовляють інструмент. І ми, як компанія-виробник, ми не можемо стояти на місці, ми не можемо виготовляти рівно все те, що загально прийнято, як кажуть, різблярською спільнотою, а ми хочемо чути і розуміти потреби майстрів. Ми хочемо чути і розуміти запит майстрів, запит новачків, що саме потрібно, що саме видозмінити, що саме поправити, вдосконалити, щоб також інструмент ставав краще, різьбити ставало все легше і легше. І ви могли, як кажуть, втілювати свої якісь задуми, ідеї, які ви бачите, наприклад, чи на картинах, чи на якихось кресленнях, чи, можливо, надихнулись певними роботами інших, щоб ви могли втілювати саме це у своїй роботі. Також пишуть нам, зажмете заготовку і 2 руками працюйте. Можемо і 2 руками, в чому є зміст, поясніть. Адоль, бачу це, ви коментуєте нам приємно, що ви з нами в ефірі. 2 руками із затиснутою заготовкою, бо однозначно ви нам теж покажете, як кажуть, це більш професійно. Я просто не впевнена, що в нас це насправді так вийде, але спробуємо. Ми хоч і новачки, але нам під силу будь-який виклик, саме в різьбленні, ми все одно попробуємо. Так, яку Марта ми будемо закріпляти, щоб ми показали? Цю саму, що ви працювали, можливо? Давайте спробуємо. Угу. Також пише нам Юрій, чи ми картинку зможемо зробити. Ну, настільки професійно, як ми щойно показували хвилин 10 тому, як робив учень під наставою Адольфа. Проте, хочу сказати, що ми справимось. У нас немає таких викликів, з якими ми не справилися. І це стосується також і виготовлення інструменту, чи навіть самого різьблення. Хочу додати насправді, що кожен має займатися тим, в чому він спеціаліст.
Хто спеціалізується і хоче свої навики підпокращувати саме в різьбленні, це саме, мабуть, до нього. Якщо ми говоримо, що ми спеціалізуємося саме по інструменту, то ключовим для нас Ось, як ви бачите, зафіксували дощечку і набагато краще зараз можна різати. Більше можна сконцентруватися вже на самій роботі. вже в найближчий час ви побачите саме тести в правильному різьбленні, саме і ці профіля, і інші, які ми розробляємо, так, уже на каналі Адольфа Юрєва, де, як кажуть, вже цей інструмент буде показуватись вам саме в досвідчених руках. Просив Адольф зробити це 2 руками. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ну, насправді, 2 руками ще я не різала. Можливо, так правильніше, можливо, ні. Підкажіть ви, як краще. Ну, насправді, хват відбувається трішки по-іншому. Тобто, зазвичай, це, наприклад, якщо ви правша, це ліва рука йде в охват стамески, правою йде більше для додавання зусилля, і ми працюємо так 2 руками. Можна ще застосовувати, дехто з різблярів використовує в додаток це киянку. Видно, що у вас вже є досвід. Я сьогодні вперше ріжу 2 руками, так? Так, справді воно так простіше. Ну, те, що нам коментарі пишуть учасники, що не так, невірно і так далі. Дивіться, ми вам відтворили ситуацію, коли навіть класно зроблений інструмент, професійно зроблений інструмент, ідеальна форма, ідеальна заточка. І він попадає в руку новачку, який, в принципі, не має практики по роботи з нею. От побачив він у відео, до прикладу, новачок, що працюється, в принципі, 2 руками. Як? І намагається відтворити. Відтворити, от ви щойно бачили ситуацію вживу, так по запиту. Візьміть 2 руками і працюйте. Тому, як бачите, мати професійний інструмент – це неповноцінна гарантія того, що ви можете, як кажуть, зразу втілити все, що ви побачили чи в роликах, чи в якійсь навчальній літературі, все, що ви побачили, зразу втілити вживу. Потрібна практика. Крім практики, потрібна настанова, саме різбляра практика, який може передати свою майстерність, свою техніку і поставити в першу чергу правильну руку задля уникнення трав і правильного різьблення. Також пише на наш викладач. Клас, молодці. Ми стараємось. Дякуємо від вас, так чути дуже приємно. Давайте ми трішки поговоримо по різницях профілів. Тут камера нам покаже ближче. Адольф нам передав саме різних виробників по рибячому хвосту, щоб ми вивчили їхню форму, їхню геометрію, порівняли якість різу, якість кромок, якість заточок, форми. Відчули, я кажу, цей інструмент в руках, бо так само для різбляра важливо саме вага інструменту. Чому? Тому що якщо ми говоримо, як ми зробимо з максимально його утяжелимо, так, буде насправді тяжко працювати і виконувати декілька годин різьблення. Маємо також коментар від Олександра. Потрібна стамеска ударна 16-20 мм. Гаразд, Олександр, є у нас стамеска ударна, і на 20, і на 15 може бути, але залежить від того, який профіль вам потрібен. Чи це має бути рівна стамеска, чи це має бути профіль 5, тобто рівень заглиблення. Покажу ближче, що у нас є на 20 мм в даний момент. Марта поки покаже ще ближче профіля, які є. Так, профіль 5. Бачите, ми надійно мотаємо кромочки, щоб вони не пошкодилися. Поки я вам їх розкрию, воно не буде так швидко. Але 5-й профіль ми показували щойно, до прикладу, це по формі по риб'ячим хвостам. Те саме може бути на ударній стамесці. Різниця ударної стамески. Товщина металу тут застосована 3 мм. Сама стамеска є довшою, щоб вам було зручніше працювати саме 2 руками або ж застосуванням киянки. І ви при цьому не закривали своєю рукою, так, однією, значить, саму площу оглядовості, де ви працюєте. Олександр пише пряма. Пряма є в асортименті, проте я бачу і спостерігаю у нас на стенді, що в даний момент ми вам її показати не можемо. Найменша ширина зараз прямої в наявності, це у нас є 40 мм. Проте, якщо вам потрібна 20-ка, звичайно, звертайтеся. У шапці профілю в Тіктоці у нас є закріплені посилання на сайт, є номер менеджера, де ви безпосередньо можете звернутися і вам виготовлять ваш розмір за вашими параметрами.
без проблем. Також хочу знову ж таки наголосити, що все-таки ми є виробником, і тому сміло ви можете до нас звертатися саме по виготовленню інструменту за вашими параметрами, за вашим кресленням, за вашим профілем, за вашими характеристиками, які для вас необхідні в роботі. Олександр, для якої роботи ви шукаєте плоску стамеску на 20? Це саме по різьбі чи все-таки для столярної справи? Також маємо одразу коментар. Скільки коштує, я з Баку. Так, якщо ми говоримо ще про столярний інструмент, у нас є плоска на 28 зараз в наявності. 20-ка точно є, бачу, немає просто в наявності на стенді, щоб ми показали. 24-ку бачу. Тобто, Олександр, якщо вам потрібно більше для столярних робот плоску, не обов'язково брати для ударних робіт, так? А можна використовувати столярний інструмент. Це буде товщина вже 5-ка. По ціні, по коментарю з Баку питається у нас з приводу вартості інструменту. Хочу сказати, щоб ми більш точно вам прорахували вартість і сказали, зверніться, будь ласка, до менеджера за номером, який закріплений в шапці профілю. Але для розуміння, чому звернутися? Тому що все-таки буде перераховано по курсу, ви ж не будете сплачувати гривнею, і курс щодня міняється. Тому для розуміння, що якщо ми говоримо про ударний інструмент, то вартість такого інструменту в межах 4 тисяч гривень, це 4230 гривень. Якщо ми говоримо про столярний інструмент, який щойно показував, це 1820 гривень. Якщо ми переведемо це на долар, то ударна стамеска буде в межах 100 доларів, а саме столярна стамеска це буде в межах 35 доларів. Звичайно, столярні, які є. Щойно були біля стенду, біля столярної, йдемо ще раз повторно. А взагалі, спочатку, перед тим, як ми перейдемо до стенду, давайте я покажу вам, у нас є ближче, якщо можна, Соломія, підійти з камерою. Столярний інструмент, тобто ви можете вибрати саме з різною шириною ріжучої кромки, доступні в каталозі від 6 мм до 38 мм. Але я хочу вам сказати, в даному каталозі по профілям, по столярним стамескам, по рівним представлені не всі розміри. У нас є, вже бачили, там на 40 мм, і навіть ми виготовили короткі саме столярні стамески, які вже мають до 58 ширини стамески міліметрів по ріжучій кромці. Ось Так, хочу покажу показати вам різницю між короткою стамескою та довгою столярною. Зазвичай це є стандартна лінійка, у нас всі обирають саме довгий варіант, ними зручно працювати, але знову ж таки є такі роботи, які потрібно менш компактний, такий, більш компактний інструмент, і саме обирають короткий. Щоб підібрати саме столярний інструмент, який вам потрібен, рекомендую просто зв'язатися з менеджером по телефону, який закріплений в шапці профілю. З вами вийдуть на відеозв'язок безпосередньо зразу тут стенду, де покажуть, тобто, різницю, наявність, розмірну сітку, проговорять з вами вживу, що вам потрібно для якої роботи, і можуть так підібрати. Якщо незручно у відеозв'язку, жодних проблем в звичайному. Можете також обрати на сайті. Давайте перейдемо на сайт, покажу, в якому розділі ми це можемо також переглянути з приводу столярного інструменту. Ось нам ще користувач, стамески з Аврори. Не почула? Стамески з Аврори все одно краще. Ми бажаємо вам успіху в роботі інструментом з Аврори. Я навіть не знала, що там є інструмент насправді. А я в Аврорі ще жодного разу не була. Також маємо ще один коментар. Розкажіть про умови обміну інструментів зі знижкою 50%. Є у нас такий, зараз вам також розкажу. Отже, переходимо на сайт stray.ua. Буваєте в Google, все просто. Попадаєте нам в меню, вибираєте товари і послуги, можна вибрати столярні стамески, от є одразу розділ. Переходимо. Весь столярний інструмент. До речі, рекомендую вам сайт все-таки час від часу відвідувати, якщо вам є необхідність придбати додатковий інструмент або розширити свій асортимент. Чому? Тому що попри основної ціни, завжди на сайтах, на сайті у нас на певну категорію товару ми завжди пропонуємо якусь вигідну спеціальну пропозицію. Наприклад, по столярному інструменту, якщо основна ціна це на 1850 гривень, зараз ми її пропонуємо за 1110. Можете обрати з наявних розмірів або виготовити по своїм кресленням, по своїм параметрам. Хочу наголосити, якщо в нас йде виготовлення по вашим характеристикам, акційна ціна застосована не буде. Тобто, як бачите, вже є 42 по ширині у нас є доступно. Будь-який розмір, який потрібен, ви тут можете без проблем підібрати.
Також, якщо, до прикладу, по певних причинах буває таке, у нас є часті звернення, люди хочуть добрати собі набір інструменту чи певну кількість інструменту, так, але, відповідно, по якійсь причині вони б не хотіли, наприклад, одразу тратити всю суму або одразу, як кажуть, витрачати все і чекати і користуватися цим інструментом, сплачуючи повну вартість. У нас є рекомендація, ви можете обрати весь цей набір і всі ті інструменти, які необхідні в ваш асортимент, вигідно їх придбавши. Не лише по акційній спеціальній пропозиції, а ви можете завжди скористатися розстрочкою. Бо зазвичай інструменту потрібно багато, а купити його не завжди є змога одразу, або ж у вас є якісь інші покупки, на які ви в першу чергу хотіли би витратити ресурси. Це, як кажуть, справа кожного. Закидуємо товар, який ми обрали в кошик, заповняємо свої дані, вибираємо спосіб доставки. І у нас на сайті stray.ua є розділ «Оплата частинами», де ви можете рівними частинами сплачувати за вибраний вами інструмент, оформити розстрочку. Ми пропонуємо розстрочку від 3 партнерів. Це у нас Розетка, Приватбанк, Монобанк. Доступна кількість платежів, на яку ви можете розділити вартість своєї покупки, це до 10, максимально пропонує Розетка. Приватбанк і Монобанк максимально це 8 платежів. До прикладу, ми бачимо, що при умові, якщо ми говоримо про 8 платежів по Монобанку, то перший платіж у вас буде складати 138 гривень. Інструмент, нагадуємо, поклали в корзину вартістю 1100, ви платите всього 138 гривень і вже користуєтесь цим інструментом, який ви хочете обрати. Це зразу відповідь на питання, що, до прикладу, по-перше, можливо, задорого, можливо, не є вся сума, і різні причини з приводу ціни, в тому числі, як кажуть, хтось хоче користуватися Авророю, це ваші справи. Ви можете купити якісне, один раз купити і користуватися ним до кінця вашої практики, як кажуть, різьблення. І ще передасте потім по наслідству, як кажуть, і буде передаватися цей інструмент з покоління в покоління. Чому? Тому що ми єдиний перший виробник, який надає пожиттєво безкоштовну гарантію на весь наш асортимент інструменту. Виготовляємо ми свій інструмент вже приблизно 20 років, більше 17. І ми з певненістю можемо сказати, що дане гарантійне обслуговування ми неспроста так даємо. Чому? Тому що воно, до речі, в себе включає? Це, якщо ви новачок або по якійсь причині не вмієте, у вас не виходить, або навіть у вас просто бракує часу, щоб настільки якісно і професійно заправити, довести або перезаточити інструмент, ви завжди можете звернутися до нас. Для нашого інструменту це буде безкоштовно. Далі, якщо по якійсь причині, я не знаю, буває всяке, щось з ручкою сталося, у вас вона скололася, ви якось неправильно користувались, чи просто щось там по видозміні інструменту, тобто ми його міняємо, як кажуть, безкоштовно. Є питання, бачу? Так, користувач пише, Приватбанк іде за кораблем, гарантія, що з вас вирахують, це буде по максимуму. Якщо цей коментар був в сторону того, що вирахують з кого? З людини, яка купує, хочу наголосити, оплата частинами у розтермінування здійснюється без жодних додаткових комісій саме для користувача, для споживача, для покупця. Всі комісії оплачуємо ми з нашого боку як продавець. Тому, якщо у вас вказана ця сума, наприклад, 139 гривень перший платіж, з вас Приватбанк, перший платіж, чи Приватбанк, чи Монобанк зніме рівно 139 гривень. І ні копійки більше. І далі всі наступні платежі будуть зніматися щомісяця рівно в ту саму дату, в яку ви здійснили покупку, рівно в тій самій сумі, який був і перший платіж. Тому за додаткову комісію можете не хвилюватися. Також питають, чи можна на цьому телевізорі дивитися TikTok? Можна і TikTok, і нашу сторінку, і зразу покажу, наприклад, як на нас підписатись. Це у нас, до речі, Instagram. Добре, хотіли TikTok. Зараз ми подивимося, десь у нас буде TikTok. Ну, як бачите, зразу Марта, яка в ефірі, вона зразу і там, і тут. Зараз так. Як бачите, ми зараз ведемо пряму трансляцію, він показує. Наша основна сторінка TikTok – це у нас безпосередньо шапка профілю, куди ми, як кажуть, всіх відправляємо за контактною інформацією, де представлені номери телефонів, номер телефону менеджера, який відповідає, можна сказати, 24/7. У нас є навіть міжнародні дзвінки, які ми отримуємо і після 10-ї, і після 12-ї години ночі. І все окей, тобто ми завжди на зв'язку. Далі, у вас є лінк, тут прив'язаний, посилання на сайт одразу. Сайт Stray.ua. Ви попадаєте зразу до нас на сайт, де ми щойно показували наявність інструменту, і канал YouTube, де ви також можете перейти і переглянути відеоролики. Відеоролики з нашого каналу різні, зазвичай це, в принципі, огляд інструменту. Частково ми показуємо всередині виробництва, тому підписуйтесь, там теж цікаво, що з приводу все, що стосується саме інструменту для різьблення. Маємо також коментар від іноземного
really need the carving set. Okay, I understand that you need a carving set. Super. I will show you how you can order on your maybe from another country. It will be easier for you. So let's check up Instagram. There will be easier. So we have Ukrainian Instagram where you can see all the Ukrainian information and how to order from Ukraine in Ukraine. And if we will search through information for foreign customers, you can type wood carving tools. Sorry. And you will find our next profile in Instagram of, for foreign customers, wood carving tools, also our chisels in here in set and named 3, as you see, 3 carving tools. So if you click Instagram, you can see here all our content in English also. In the head of our account, you also can see the link to our website in English, from where we can send all our tools worldwide. For example, to United States or other country. By the way, to what country do you need your carving set? Please type us. So wood carving tools. And here is all our information in English, where it will be much easier for you to choose any set you would like. For example, tool sets. Okay, view all. And here you have all the range of our tool sets for relief carving, for chip carving, for sculpture carving, for also turning tools are available here. And you can choose and order any set you like. Here's also the price, and we have also several sales to offer you. So your purchase will be not only comfortable, but it will be much cheaper, much easier to choose any tool you need right now for your collection. Маємо ще один коментар. Яка ціна 100 метрів, 12 мм? Столярний. Весь столярний інструмент у нас саме на сайті ви можете бачити повноцінна ціна 1850 гривень. Проте зараз на столярний інструмент є акційна пропозиція, дійсно вона буде мінус 40%, як бачите, дійсно вона буде ще декілька днів. Переходьте на сайт 3.ua або телефонуйте менеджеру, номер телефону якої закріплений в шапці профілю TikTok. Ви зможете обрати столярний інструмент саме в цьому розмірі, який ви сказали, 1110 гривень. Там маємо ще такий коментар від користувача. Каже, що у стрія із металом є нюанси. Поділіться нам в коментарях, які саме нюанси по металу. Хорошим прикладом, яскравим прикладом, що у нас є? Це у нас є наш блогер, наш різбляр, наш майстер навчального центру Адольф Юрєв, якого на каналу, до речі, обов'язково підпишіться, бо там вже у нас майже 100 тисяч підписників, реальних живих людей, які цікавляться саме різьбленням, де він проводить тест нашим інструментом саме по різних породах деревини. І хочу підмітити, що якби були проблеми з металом, а співпрацюємо вже з ним більше 7 років, то повірте, вже б на цьому відео він би ним і не користувався, і були б нюанси, як кажуть, в процесі різьби, вони б показались. Проте... Кажуть, що це Адольф є. Адольф що? Розказував це. Нюанси з металом? Ну, не знаю, я такого не пригадую. Адольф є зараз з нами в ефірі, можливо, він поправить. При бажанні можемо Адольфа запросити до нас саме, як кажуть, в спільний ефір по TikTok, можемо цей момент прокоментувати. Окрім, бачимо коментар, закінчу думку. Окрім Адольфа, хочу ще сказати, що у нас є дуже багато, якщо я так скоро знайду, відгуків саме, наприклад, на англомовному сайті, де в основному це купляють у нас Штати. У нас йде порядку, щоб ви розуміли, за кордон більше 10 тисяч відправок ми здійснюємо на рік. І якщо б у нас не було, як кажуть, негативних, були у нас саме негативні якісь скарги по металу і так далі, у нас би не було повторних покупок. Проте 68% до нас повторно повертаються купляти саме наш і обирати саме наш інструмент, підкреслюю, за кордону.
де цінують якраз нашу якість нашого металу, якість нашої заточки, якість виготовленого інструменту. І взагалі існує твердження, якщо ви не мали інструменту стрий в своїй колекції, вважайте, що ви не мали інструменту взагалі. Маємо також коментар, чи є у вас ножі такі, щоб ложки робити? Так, є, зараз ми вам покажемо. Хотіла б, я не відповідаю, на жаль, за цей сайт, показати вам просто тут відгуки, які в нас тут збереження. Їх є багато, тому що не лише на цьому сайті, а також і на маркетплейсі Etsy, міжнародному, маркетплейсі eBay, на Amazon. Ви можете прочитати всюди відгуки про нас, де вони є реальні, ми їх просто, як кажуть, ні підтасувати, ні купити теоретично взагалі не можемо. Також підключився Адольф, коментує, а які є нюанси? Розкажіть. Адольф, якщо ви маєте можливість, ми можемо вас доєднати до прямої трансляції паралельно. Тому всі відгуки, як кажуть, можете про нас прочитати. Тут зараз не бачу, де їх показати, насправді, кажу, бо не курує цей сайт. Нас відповідає наш менеджер Галина, яка присутня постійно з вами в ефірі. Вона би це показала швидше. Але також навіть по стрию по українському сайті, давайте тут, я думаю, ми справимось. Відгуки. Стрий.ua, відгуки. Давайте подивимось. Тут Олександр відмітив нам гарне обслуговування. Тут просто зірочки. Дуже гарний різак, дякую вам, бережи вас Господь. Ну і так далі ми можемо продовжувати. Щоб не тратити зараз час ефіру, переходьте, будь ласка, як кажуть, на наші ресурси. Ви можете сміло побачити на сайтах наші відгуки, також побачити в Інстаграмі відеовідгуки, які нам люди свої скидають. А насправді відеовідгуками і про якість інструменту нам говорить якість їхніх робіт. Якщо люди нам діляться саме виконаними своїми класними роботами, і вони від них в захваті, повірте, це найкращий відгук для нас, який він тільки може бути. Коментують також, що не чути коментарів, буду говорити голосніше і запитує користувач, скільки ще діє акція. Якщо з приводу столярного інструменту, якщо не помиляюсь, буде 3-4 дні діяти, рекомендую. Ми не зобов'язуємо, якщо ви сьогодні з нами зв'яжетесь, одразу ми сьогодні, я кажу, ви здійснюєте покупку, а ми продаж. Ні. Поспілкуйтесь, підберіть, проговоріть з менеджером. Нас на кожен сайт відповідає окремий менеджер. І, відповідно, ви зможете, як кажуть, проконсультуватися по зручній і вигідній вам даті покупки і замовити той інструмент, який вам буде необхідний. Ще відгук зачитають, наприклад, штихель купували клюкар. До речі, якщо ви довго гуляєте на нашому сайті і все-таки не можете визначитись, ми навіть запрошуємо вас ввести ваш номер телефону сюди і натиснути «Чекаю на дзвінок». Якщо не зараз, ви хочете пізніше, обрати час для дзвінка, і менеджер здійснить вам дзвінок автоматично до 30 секунд. Можете засікати. Якщо ми наберемо вас більше, ніж за 30 секунд, з нас знижка 50%. Це не жарт. Так, давайте зачитаємо ще відео. Кутовий штикель клюкарза. І ще один кутовий штикель клюкарза. Хочу наголосити, що саме кутові інструменти і в клюкарзах, вони найтяжче йдуть по виготовленню. І повірте, якщо ми говоримо про якість металу і щось не так, то першим, де будуть якісь нюанси чи проблеми будуть, так, це будуть саме в інструменті кутовому, а також іменно в клюкарзі. Вони найскладніші по виготовленню. Дуже якісний інструмент, просто шедевр, приємно мати справу з професіоналами, купив багато різних різців і не шкодую за кожну витрачену гривню. Вони своїх грошей вартують. Дякую хлопцям фірми «Стрий». Окрема подяка, бо знаю, що сектор виробництва нас також зараз дивиться і вболіває. Ми неодноразово приїжджаємо до них, як кажуть, в гості, щоб не те, що навіть контролювати, як кажуть, їхню роботу, але щоб надихнутися і бути присутніми при кожному з етапів виготовлення. Для нас це технічно важливо, щоб ми розуміли, як пояснювати, як доносити цінну інформацію і що відбувається насправді при виготовленні. Тому, справді, їм велика подяка, тому що це, насправді, дуже тяжка робота, тяжка ручна робота. Інструмент у нас не виготовляється, насправді, штамповкою, так, а інструмент ми робимо кожен вручну. Кожна стамеска проходить 11 етапів виготовлення виробництва. Нагадую, кожен процес відбувається вручну. Цей інструмент не може коштувати, як Аврорі, як ви написали, не може коштувати 200, 500 там, чи 800 гривень. Абсолютно ні. Тому що мало того, що він зроблений якісно, всі наші майстри, які виготовляють для вас інструмент, вони професійно навчені, вони пройшли не лише просто професійний відбір, а саме практику в правильному поводженні з металу, з заточкою і контролюється відділом контролю саме на кожному з етапів. Ми не пропустимо, як кажуть, інструмент, щоб він попав до вас в руки, якщо він не пройде відділ ОТК.
ВТК українською, відділ контролю якості. Тому хлопці насправді стараються для вас максимально, крім того, що вони стараються, в них справді високі професійні навики. І тим самим ви можете бути впевнені, що ви завжди отримуєте якісний, правильно виготовлений, термічно виготовлений, правильно заточений інструмент. І нагадую, в разі чого, якщо ви за щось навіть переживали, ми свідомо надаємо безкоштовне гарантійне обслуговування на весь період експлуатації. Чому ми це можемо надавати? Тому що за повторним навіть перезаточуванням з всієї статистики нашої продажу за 17 років звертається порядку 1,7% людей, наших покупців. Про що це говорить? Значить, інструмент люди самостійно, навіть новачки, можуть обслужити вдома. Тобто він легкий в обслуговуванні. Взагалі ми говоримо, що у нашого інструмента присутні 3L. Легкий в експлуатації, легкий в обслуговуванні і легкий сам по собі в вазі. Тобто в експлуатації ви бачили, що він маневрений, він адаптований саме для різблярів, він випущений і відкоригований по формах, по видах, по профілях саме різблярами, а не просто якимось інженерним відділом або, скажімо так, просто підприємцями. Ні. Саме в розробку кожної стамески був підключений майстер, який ним працює, який різьбить. І, відповідно, кожна форма розроблена саме, як кажуть, по цільовому використанню. Далі, легкі в обслуговуванні вже проговорила. Навіть новачок без техніки і попередніх навиків може легко справитись саме з його обслуговуванням, заточкою, підзаточкою, перезаправкою. Все-таки в роботі, в процесі це буде необхідно. Ну і легкий по вазі, давайте говорити про те, що все-таки сама вага інструменту має також значення. Якщо людина працює не лише в хобі, а працює також як постійна робота, так, постійний навик, це навіть професія, скажімо так, то вона працює навіть не 6, а не 8 годин в день. І ергономіка самої стамески має бути правильно продумана, він має ідеально різати, і крім того, вага інструменту має бути в межах норми, щоб рука не стомлювалася, і ви на наступний день, з дня у день могли нею працювати. Тому 3L, як кажуть, у нашому інструменті, воно постійно присутнє. Дякуємо за коментар з приводу відгуків. Можете пошукати ще, як кажуть, ознайомитись з ними не тільки на сайтах, а й на інших соцмережах. Ми поки, раз ми тут, як кажуть, знаходимося біля стенду, давайте ми переглянемо, що у нас тут є. Питали про ножі, я ж тепер згадала, для вирізання ложки. Якраз ми знаходимося на стенді біля ложкорізів. Насправді, в нас є користувачі, які по-різному називають ножі для вирізання ложки. Тобто вони зазвичай називають повний асортимент для ложки ножами. Тобто, щоб не було, це ножі. Почнемо так, у нас з ложкорізів. Ложкоріз у нас дана модель, це є 35 мм по діаметру. Призначений цей ложкоріз під ліву і під праву руку. Отже, заточка у нас двостороння. Насправді ми його між собою називаємо з тристоронньою заточкою. Чому? Тому що тут у нас іменно торець, він також іде заточений. Тобто ви можете працювати вправо, вліво, і навіть цим крючком, тобто цим торцем, ви також можете вибирати ложку. Діаметр, нагадую, 35 мм. Також в нашому асортименті є окремо ліві ложкорізи під ліву руку, є під праву руку. Діаметр у нас починається від 20 мм, це найменший. Ось, до прикладу, 20-ка. Може бути, нагадую, під ліву, під праву руку. І у нас найбільший, поки що в наявності бачу, це 40-ка. Під ліву і праву. Так. А ще у нас є нові форми ложкорізів. Наприклад, про пологий ми говоримо теж 50-ка, більш пологий профіль. Видовжений, популярний дуже за кордоном. Що дозволить його використовувати не лише в вирізанні ложки, а вже більш таких глибинних посудах. Це саме ми говоримо про кукси, про більш такі тарілки, так, і з заглибленнями більш глибшими значно, ніж самі ложки. Тобто по ложкорізах насправді у нас варіація порядку більше 10 видів, які ви можете підібрати під свої потреби. Знову ж таки кажу, це у нас сайт stray.ua. Навіть крім стандартних таких розмірів, які часто у нас користуються популярністю, у нас є розроблені саме міні-ложкорізики і для деталіровки, і для міні-ложечок. Під ліву, під праву руку окремо. Це не весь інструмент, який застосовується саме в вирізанні ложки. З приводу ножів рухаємося далі до стенду. Найпопулярніший інструмент, який використовують в вирізанні ложки, а також
Він у вас не буде лежати надарма, просто якщо ви ложки порізбили і перестали. Це ми працюємо клюкарзами. Тут повноцінний півкруглий профіль, 9-й, діаметр 20 мм. Тут у нас є 7-й профіль, 15 мм. Тобто профіля і ширини, в принципі, рекомендуємо брати 15-20. Це для ложки буде ідеально, але не тільки для ложки, ви будете використовувати знову ж таки в посуді, а також вони будуть вам незамінні саме в художньому різьбленні. Окрім цього, звичайно, ми не обійдемося без ножів. Який нам ніж буде необхідно для вирізання ложки? 2 типи ножі рекомендуємо сюди. Звичайно, можете обрати на свій розсуд. Ми можемо працювати підрізним. Це у нас має довжину леза, він 80 мм, тобто 8 см. І ще шукаю очима підрізний на 50. Бачу. Так. Можемо працювати також 50-кою. Зараз спробую, щоб вам на камеру це передало. Тобто, що нам потрібно для вирізання ложки? Це у нас ніж, щоб ви зняли лишній шар деревини ззовні, так, самого бруска, самої заготовки. Відповідно, ложкоріз і клюкарза. Ложкоріз можете використовувати, можете ні, але клюкарзу ви можете, тобто ніж і клюкарза, вам достатньо буде 2 інструменти для того, щоб виготовити саме ложечку. І цей інструмент у вас не буде лежати без діла однозначно, тому що він буде у вас в геометричному, в художньому різьбленні, все одно в подальшому використовуватись. Загалом інструмент є кожен по своєму цільовому призначенню, але немає, в принципі, таких видів, що ви один раз покористуєтесь або зробите одну роботу, і він буде далі у вас лежати. Абсолютно ні. Техніка застосування насправді досить широка в кожного з видів інструментів, тому ми практикуємо те, що, ви кажуть, інструмент ви набирали собі в асортимент необхідний, а не для того, щоб ви, як кажуть, побільше набрали, він у вас просто лежав на столі без діла. Абсолютно ні. Так, бачу, не написав нам коментар користувач, що ж не так там було, що він чув по металу. А я вам скажу, щоб реагувати, чути і, як кажуть, і реагувати на те, що ви десь почули краєм вуха, візьміть і переконайтеся самостійно, моя порада. Дуже гарно нам подобається взагалі підхід Адольфа, як він підійшов до цього питання. Значить, спочатку він мав свій інструмент, звичайно, взяв на тест наш, і крім нашого, він взяв ще порядку більше 20 брендів різних країн, так, для того, щоб протестувати і якість, і метал, і саму ергономіку кожної стамески, для того, щоб розуміти ситуацію на ринку. Пише нам користувач, ого, мабуть, від кількості інструментів побаченого. В наявності в нас, ви тут в офісі завжди можете завітати, знаходимося ми за адресою місто Стрий, вулиця Заньковецької, 2. Асортимент у нас в наявності завжди досить великий, досить такий вражаючий. Проте весь асортимент ви навіть тут не знайдете на стенді. У нас в наявності взагалі більше 300 видів інструменту. Згідно каталогу, різновидів маю на увазі. І тому, насправді, ми не встигаємо навіть все виготовити, щоб забезпечити наявність в офісі, але, як бачите, це ми зараз показуємо лише один стенд. Так, у нас їх тут 2 повноцінно, як кажуть, заставлений інструментом, де ви інструмент зможете підібрати і для геометричного різьблення, і для ложки, і для художнього оформлення, і для скульптурної різьби, і для токарної справи. І навіть для роботи зі шкірою ви також можете підібрати для себе необхідний вам інструмент. До речі, також хочу додати, що зараз у нас діє дуже крута пропозиція, що ви можете обміняти свій старий інструмент на новий інструмент із знижкою мінус 50%. Тобто ви можете нам прислати будь-який інструмент у будь-якому стані, будь-якої марки і отримаєте абсолютно новий інструмент Стрий. Є питання? Маємо коментар, ого, круто. А є онлайн-магазин і каталог? Так, є у нас онлайн-магазин. Ви можете наш знайти на сайті. Давайте заходимо спочатку, покажемо, як нас знайти. Вводите наш сайт Stray.ua. Тут бачите головне меню. Обирайте товари та послуги. Та можете переглянути, які є категорії.
Набори ручного і токарного інструменту, ножі по дереву, стамески для художнього рельєфного різьблення, штихелі, ложкорізи. Обираєте потрібну собі категорію і вже переглядаєте. Якщо у вас є якісь питання, Пише Дмитро, все зробив скрін, дякую. Підписуйтесь на всі наші сторінки, Ютуб, так само тут у Тіктоці, в Інстаграмі, щоб бути в курсі всіх наших подій та спеціальних пропозицій. так, дякуємо, Дмитро. Також, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете завжди до нас зателефонувати. Ми 24/7 на зв'язку. Проконсультуємо вас, покажемо вам весь інструмент. Можемо зняти для вас відео інструменту живе, якщо ви не знаходитеся в якомусь іншому місті. До речі, в нас є офлайн-магазин у місті Стрий, де ви можете зайти до нас у будь-який час, переглянути весь асортимент, порізати з нами. Ми вас проконсультуємо і підберемо для вас необхідний інструмент. Так, і не лякайтеся, що у нас, як кажуть, такий великий асортимент і наявність тут, де ви приходите до нас вживу обирати. Насправді, навіть якщо ви хочете лише почати різьбити, вам достатньо почати лише з 4 інструментів. І ви зможете зробити не перші лише техніки і навики різу, а й оформити вже перші якісь такі суттєвіші вироби, починаючи від шкатулки, картини, бочечки оформити навіть можете. І хочу зразу тут показати, бо тут у нас є камера. Біля нас тут є журнальний або ж кавовий столик. Як побачите, оформлений він з липи. І детальніше наша Соломія покаже, це зроблений він саме за допомогою лише 4 інструментів. Тобто це не залежить від того, що у вас, до прикладу, чим більший виріб, тим більше вам потрібно кількість буде стамесок. Абсолютно ні. Чому я завжди кажу, ми завжди вам чи онлайн, чи тут в офісі, ми підберемо інструмент, який буде потрібен під ваші задачі, під ваші цілі, щоб ви могли саме оформити те, що вам потрібно, і не набирали лишнього. Та пише нам Дмитро, круто, я з Луцька, трошки далеко. У нас приїжджають не лише з Луцька, а також з інших країн. Буквально 2 тижні тому були люди з Норвегії, в дорозі до нас якраз очікуємо сьогодні людину з Німеччини. Приїжджали, були з Харкова, з Кривого Рогу на цьому тижні, який закінчується, так? Люди вчора з Луцька були у нас. Вчора був навіть хтось з Луцька. Так, насправді дійсно нас відвідують з різних і міст України, і країн навіть. І чому? Тому що вживу, звичайно, ви тут можете і на місці обрати, і на місці подивитись, на місці проконсультуватись, і зазвичай з нами, як кажуть, вживу познайомитись. Ось. Дмитро, а якщо у вас немає змоги до нас приїхати, ви також можете з нами зв'язатися по відеозв'язку, і ми вам можемо показати ваш стенд, разом поріжемо, по відеозв'язку підберемо саме те, що вам потрібно. Нагадуємо, що ми з вами завжди на зв'язку 24/7. Очікуємо ваших коментарів та питань. Нам приємно, що написали нам люди з Луцьку, класно. Було би цікаво, насправді, напишіть, хто нас зараз дивиться, з якого міста ви нас переглядаєте. Буде цікаво, яка регіональність за нами слідкує, з нами зараз в ефірі. Пишіть своє місто в коментарях. Маємо також коментар. Вітаю, яка марка сталі? Цікаве питання, з яким постійно з року в рік, уже 17 років ми чуємо це запитання. Ми використовуємо 2 марки сталі. Це марка сталі 65Г. Чому ми користуємося даними видами сталі? Тому що ми максимально пропрацювали саме варіанти, як правильно з ними працювати в термообробці, причому забезпечується максимальну якість саме і заточки, і користування, і термін експлуатації кожного з інструментів. Тому, згідно характеристик, це оптимальна сталь для використання по роботи по дереву. І підкріплюючи це якісною обробкою металу, правильним застосуванням, ми забезпечили максимальну якість інструменту, яким ви будете користуватися. Адже існує таке твердження, що кожен навіть якісний вид металу, марка сталі, якісна марка, так, людина може зіпсувати, якщо вона не знає, як нею правильно користуватися. Тобто навіть якщо там розхвалені, наприклад, інші марки візьме недосвідчений майстер, який зробить вам інструмент, або в домашніх умовах без
контролю якості, без відповідного обладнання по термообробці, її можна також зіпсувати настільки, що якість у використанні буде значно гірша, ніж сталі, які ми пропонуємо. Тому, перше, ніж закажуть запитувати, яка марка сталі, рекомендуємо просто взяти, звичайно, ми завжди рекомендуємо приїхати в гості, взяти тут в наявності інструмент, порізати, спробувати. А взагалі, на тест нас часто люди, ми переконуємо, взяти все-таки один інструмент, попробувати і порівняти. Особливо, якщо людина вже має практику або, як кажуть, свій арсенал з інших видів матеріалів. Повірте, саме в роботі вони, як кажуть, відчувають суттєву різницю, і коли вони чують, що це марка сталі, про яку я говорила, приємно дивуються, тому що не очікували такого результату. Як бачите, в нашому асортименті є не тільки інструмент для різьблення по дереву, а також ножі для шкіри. Є різних розмірів, напівкруглі, є напівкруглий місяць. Ось це у нас стенд, ножі для шкіри. Також можемо розглянути інструмент, про який говорили, що саме цей стіл виготовлений за допомогою 4 інструментів. Це у нас 2 ножі, 2 стамески. Насправді це набір, який чудово підходить як для початківців, так і для професіоналів. Це підрізний ніж 25 мм, підрізний ніж 30 мм, а також кутова та півкругла короткі стамески. Даний сет ви можете придбати саме набором, який буде в коробочці, зручний для зберігання транспортування, а також, звичайно, коробочка дуже класна, коли ви збираєтесь комусь такий набір подарувати. Дарують часто дітям, часто своїм родичам, до прикладу, чоловіку, дружині, батькові, матері. Тобто, насправді, класний подарунок, якщо наближається, до прикладу, якесь свято, з чим можете привітати рідну, дорогу людину. Це такий набір. Це є заготовка з липи, може бути формату 4 для тренування, може бути менший, зручний. І цього інструменту вам вистачить для старту практики. Ми з цим інструментом пропонуємо ще також 2 відеокурси. Курси, які веде сам Адольф Юр'єв. Так, у нас є в записаному форматі, які ви можете обрати у нас на сайті. Перший курс буде базовий, у якому є уроки саме з цими 4 інструментами, де ви поставите правильну техніку спочатку, яка дуже важлива, де ви поставите свої руки, техніку рук, де ви зможете, як кажуть, освоїти базові навики і вже перейти до другого курсу, це шкатулка. І ви зможете оформити шкатулку своїми руками, саме з цими 4 інструментами. Елементарно просто, і після цієї шкатулки у вас вже буде достатньо техніки навик перейти, до прикладу, до оформлення ось такого столу, який ми щойно показували. Знову ж таки, нагадаю, використовуючи лише 4 інструменти. Крім 4 інструментів, вам в практиці ще знадобиться, звичайно, липа, по якій ви будете працювати. Марта притримає нам набір. Але ще також профільний брусок ми рекомендуємо для доводки інструменту в домашніх умовах, щоб ви мали під рукою. Ми використовували ці профільні бруски саме в навчальному центрі в Києві. Чому? Тому що вони досить універсально розроблені для різних видів інструменту, тобто для ножів, для півкруглих стамесок, для кутових. І ви з легкістю можете справитись, дозаправити інструмент, щоб він мав таку якість різу, саме як одразу з заводу, саме вдома. Покажу детальніше профільний брусок, про який я говорю. Даний варіант має довжину 40 см. Це більш такий робочий формат, робочий варіант саме для майстерні. Це полірувальна паста Гої, якою ви натираєте шкіряне покриття, яким покритий брусок. І далі здійснюєте правку, заточкою і доводку інструменту. Хочу наголосити, ось у нас є тут, ви бачите, різні профіля саме для інструменту, який ви будете правити. Рівна площина. У нас для того, щоб ви працювали і заправляли флажок або ніж. Далі у нас є кутовий паз, де ви працюєте по заправці, ви вкладаєте і заправляєте кутову стамеску.
Якщо ви працюєте кутом 90 градусів, то тут передбачено, що ви його можете довести і заправити ще з внутрішньої сторони. Якщо ми говоримо про півколо, тут зразу передбачено для меншого півкола, яке ви можете підправити. Наприклад, де у нас тут є шестірки на стенді. Менше півколо теж вкладається і круговими рухами ви дозаправляєте свій інструмент. І також більше півколо, де ви вкладаєте з набору вашу стамеску і теж доводите. І знову ж таки, він іменно розроблений саме по цільовому використанню даний брусок. Розвертаєте його торцем і доводите з внутрішньої частини вашу півкруглу широку стамеску. Тобто, як бачите, спектр застосування досить великий. Насправді, ви один раз таку придбали і користуєте вже постійно своїм інструментом, підзаводите. Так? Далі, 40-ка є ось в такому, це вона не затерта, ще пастою гої. Розмір є 30-й і є 20-й. 20-ку у нас часто беруть саме, коли люди йдуть в походи, в дорогу, їдуть собі, кинули в сумку дорожню, тобто так, і у вас вже є і брусочок, на якому заправити інструмент, плюс набір, який ви обираєте, і з легкістю можете подорожувати і в свобідний час, я кажу, займатися своєю улюбленою справою, своїм хобі. Також на цьому бруску можна не тільки заправляти інструмент, а заточувати його. Для цього потрібно просто укласти наждачний папір по вигинах малої зернистості та легко проводити стамескою. Не сильно, а просто так само, як ви і заправляєте, так само можна і заточувати інструмент. А також нагадую, якщо вам самим не вдається заточити інструмент вдома, ви завжди можете звернутися до нас, тому що у нас є безкоштовне обслуговування саме нашого інструменту. Ми його завжди заточимо вам, і він завжди буде у вас в порядку і служитиме вам упродовж довгих років. Даний профільний брусок призначений не лише для серії Адольфа Юрєва, інструмента, який ми показуємо, так? Не лише для цього виду інструменту, а будь-який інструмент, який у вас є в наявності, ви можете саме підзаводити саме на цьому профільному бруску. Ось, наприклад, стандартна серія інструменту – це у нас для художнього оформлення, кутова стамеска, знову ж таки, поклали в кут, заправили. Далі штихель, так само поклали, заправили. Тобто будь-який інструмент, і ножів, я впевнена, в кожного різбляра є досить багато. Будь-який інструмент ви можете тут обслуговувати самостійно вдома, без жодних проблем і жодних складнощів. Запитує Алекс, чому він такий дорогий? Постійне наше питання, чому дорогі, відповідали вже в цьому ролику. Давайте говоримо про це ще раз, про ціну. Соломія поки покаже асортимент, поки буду говорити. Значить, так, перш за все, те, що ми використовуємо професійні сертифіковані матеріали, якість яких перевіряємо у надійних постачальників, це перше і однозначно. І несемо відповідальність за те, що ми виготовляємо, надаючи безкоштовну пожиттєву гарантію на весь наш спектр інструменту. Друге, це не штамповка, нагадую, кожен інструмент виготовляється вручну. Кожен інструмент проходить 11 функцій виготовлення. І кожна опція по виробництву виконується вручну. Тобто це робиться людьми, а не станками, не штамповка, нагадую. Далі ми забезпечуємо те, що, як кажуть, я вже казала, у нас по інструменту це 3 фактори, 3L, на які ми завжди спираємось. Легкий в обслуговуванні, легкий в користуванні, легкий по вазі. Легкий в обслуговуванні. Ви максимально, оскільки він правильно виконаний, закалений, підкреслюю, де ви можете безпосередньо бути впевненими, що він проходить контроль якості на кожних з цих ручних 11 етапів виготовлення. Тобто він максимально правильно, бачу знову питання. Є 2, покажіть ікони, цікаво. І маємо ще один коментар, який матеріал інструменту. Повторюється знову такі питання. Значить, іконою Соломія вже вам показує ближче, виконана вона Адольфом Юрєвим. Семистрільна. Дуже цікаве оформлення. Так, Адольф намагався зберегти саме структуру дерева, покривши лише морилкою, а також по колу ви бачите, це грона винограду в техніці застосування. Бачите, це дуже цікаве оформлення.
Матеріал інструменту дуже просто. Ми використовуємо дві спеціалізовані сталі. Це максимально, які підходять для інструменту, для виготовлення саме різьбярського інструменту для роботи з деревом. Це марка сталі У8, марка сталі 65Г. Заходячи наперед, важливий насправді не сам матеріал, з якого робиться, а як майстер ним користується, як саме що вкладає в момент виготовлення. Тобто практика використання, як кажуть, маніпулюється при закалці, при відпуску металу. Якщо правильно йде термообробка, він вам буде правильно служити, тримати заточку, довго тримати заточку і здійснювати легкий і якісний різ. Як ми завжди кажемо, наш інструмент ріже без вас, без ваших рук, потрібен лише напрямок. З приводу акції по обміну інструменту запитували, з приводу спеціальної пропозиції. Так, у нас діє ще така пропозиція. Якщо ви маєте інструмент, яким ви не користуєтесь, або ж інструмент інших брендів, які ви купили і не задоволені в процесі використання, тому що насправді ми стикнулися з тим, що бувають досить різні ситуації, значить ви можете замінити його на інструмент стрий зі знижкою на стрий інструмент 50% від вартості, яку ви бачите у нас на сайті. Чому ми це робимо, чому є така акція і як часто нею користуються, ми зараз покажемо, насправді, який інструмент нам відправили саме на обмін. Тому що, перш за все, ми хочемо, щоб максимально більше людей, в першу чергу, користувалися якісним інструментом, щоб максимально більша кількість людей ознайомились із нашим асортиментом і, знову ж таки, наголошую, самою якостю виконання того інструменту. Тому хочемо, щоб більше і різблярів, і новачків починали з якісного. Чому? Тому що саме якщо ви користуєтесь, і ще особливо, якщо ви починаєте різьбити, але починаєте не з правильного, не з цільового, не з якісного, то у вас найгірше, що може відбутися, звичайно, це може бути травматизм, але ще найгірша ситуація, яка може відбутися, це те, що воно вам відіб'є бажання і охоту починати і практикуватись в різьбленні в подальшому. Тобто ви будете думати, що причина у вас, що у вас не виходить, у вас не виходить, що у вас, наприклад, недостатньо чи навиків, чи просто ви, як кажуть, не відповідаєте за цю тему, що вона не ваша, що ви попробували і все-таки це вам не пасує. А насправді причина була в елементарно простому, в тому, що неякісно підібраний інструмент і, відповідно, різи не виконувались легко, вам це давалось тяжко і, як кажуть, це відбило всю охоту і бажання. Саме цей найчастіший нюанс ми зустрічали, коли викладав Адольф в навчальному центрі у місті Києві, коли до нас приходили займатися учні. Частіше всього це були, як кажуть, люди без навиків, або люди, які вже щось бачили по YouTube-роликах, або пробували щось різбити самостійно. І вже, оскільки вони щось пробували і практикували вдома, вони купляли собі, знову ж таки, щось обирали, старались подешевше, бо не знали, чи це їхня справа, чи не їхня справа, не звертаючи увагу на якість, на вимоги до інструменту по цільовому використанні. Вони набирали дешевий інструмент і з ним вже гордо приходили до нас, щоб практикуватися, як кажуть, і попередньо практикувались вдома. І практика показувала наступне. Вони приходили вже трішки демотивовані, тому що бачили, що у них не так виходить, але в нас на столі завжди лежав інструмент, який видавався в процесі навчання. Наш інструмент цільового використання IU. Всього-навсього 4 інструменти в цьому наборі, який ви бачили, лежав в кожного учня. І коли вони брали просто наш інструмент, і майстер підправив, як правильно тримати руку при різі, які мають бути кути нахилу, коли інструмент різав сам і різьба була значно чиста і легша, ніж вони практикували це вдома неякісним інструментом, вони після цього цей інструмент абсолютно відклали в сторону, не звертали на нього увагу і перейшли повноцінно на наш. Це говорить про те, що, я кажу, чи будете ви далі різбити, чи не відіб'є від вас охоту саме це хобі саме, так, це те, що ви маєте користуватися правильним інструментом, якісним інструментом, по цільовому призначенню інструментом. І в ідеалі, як кажуть, це гримуча суміш буде, що попри якісний інструмент, ви будете під наставництвом людини безпосередньо, яка і практикує, а не просто з відеоматеріалів якихось розказів, вона діючий практик, наголошую, і ще й може подати свої навчання, свої матеріали, як кажуть, передати іншій людині. Маємо коментарі. Українські майстри мають користуватися українськими производителями. Дякуємо, Адольф. Я не сумнівалася, що це написав, напевно, ви. І маємо ще один коментар. Це нам.
Інструмент у нас коштує від 1200 гривень за одиницю. Вчора, до речі, Адольф вів пряму трансляцію, зауважила, що один з користувачів писав, що у Стрия дуже великі ціни, і інструмент у них від 3 до 10 тисяч гривень коштує. Чесно, я аж навіть не знала, що навіть сказати і написати, якщо це вартувало би. Тому що таких цін у нас немає. Можливо, у нас колись в асортименті і в наявності профільного ряду появиться якийсь інструмент порядку за $300, можливо. Але інструмент у нас починає від 1200 гривень коштувати. Максимальна ціна за інструмент, це у нас ударний інструмент, це 4200 гривень. Крім того, хочу наголосити, що попри основну ціну, яку я сказала, у нас завжди є спеціальні пропозиції, саме на нашому сайті stray.ua, з якими ви можете ознайомитись, і завжди вигідно придбати собі потрібний вам інструмент. З минулих ефірів бачимо, що навіть був коментар, що користувач писав, що він завжди чекає якісь вигідні пропозиції з тижня на тиждень, і тим самим так формує свій асортимент. Тобто завжди чекає акцію і акцію. Маємо ще коментар, що це. Ви знаходитесь на ефірі першого виробника професійного інструменту для різьблення по дереву. А якщо мова йшла і питання було з приводу, що це ми зараз показуємо, це штихелі для детальної роботи по дереву. Більш такі маневрені в короткостроковому, як кажуть, виконанні, де ви працюєте на коротшу відстань, скажімо так, дистанцію. Частіше використовують їх в деталіровках, в роботі з картинами, в принципі, з об'ємнішими виробами також. Дрібніші штихелі у розмірі там клюкарс і кутових стамесок і півкруглів, які йдуть до 4 мм по ширині, використовують також в ліногравюрі, різьбі по лінолеуму. Часто у нас такий запит, беруть цей інструмент саме для ліногравюри. Працювати тим інструментом можете по твердій і по м'якій породі дерева, неважливо, чи штихелями, чи іншим інструментом. Вчора також мали цікавий коментар з приводу дуже популярної у нас клюкарзи і вирізання ложки. Коли людина... Ми показували відео, до прикладу, що працювали ним по липі, дуже класний хруст, дуже класний вигляд інструменту, дуже класно, легко виконувалась робота. І один з користувачів написав, тобто запитався, чи ріже даний інструмент по твердій породі. По твердій породі він від нас, як від виробника, хочу сказати, так ріже, бо маємо, як кажуть, підтвердження саме користувачів. Але ще і встигли там, як кажуть, поділити своїм досвідом інші користувачі і відповіли, що на цей коментар, що вони використовують цей інструмент, ці клюкарзи саме по твердому дереву, і в них все гаразд. Також є коментар, чи є набори для новачка. Так, набір для новачка щойно показували, з чого починати ми рекомендуємо однозначно. Це 4 інструменти авторської серії, розробленої різблярем нашого навчального центру Адольфом Юрієвим. Це, нагадую, це практикуючий різбляр, який розробив свою техніку різьблення, комбіноване геометричне різьблення, з чого рекомендуємо почати. Це базовий старт, щоб вирізбити не лише і практикувати з геометрії, а нагадую, що взагалі ви поставили правильну руку, звикли до інструменту, зрозуміли принцип роботи дерева, поставили техніку виконання. І знову ж таки з практики хочу розказати, що якщо новачок вагається, з чого почати, з якого інструменту і з якого типу і стилю різьби, все-таки рекомендація, ми завжди на цьому наголошуємо, починати саме з геометричного різьблення. Чому? Чому почати саме з геометричного різьблення? Бо, відповідно, ви формуєте так не тільки свою техніку, а й чистоту різу. Ми мали практику саме, коли люди починали з інструменту, який призначений для рельєфу, і хотіли, до прикладу, перейти на геометрію, то ми спостерігали, що різ був дуже брудний. І люди не могли досягнути саме чистоти різу, тому що починали просто з оформлення якихось декоративних художніх орнаментів, а саме в геометрії, ви знаєте, дуже важлива чистота. А якщо ми починаємо зворотньо, саме з геометрії ми практикуємося, починаємо навчання своє, а далі ми вже сміло можемо практикуватися, переходити на що? На рельєф, на скульптуру, на об'єм і все решта. Саме основне, що основна база і все, що потрібно нам для початку, буде вибудована правильно, як кажуть, буде поставлений сильний фундамент, сильна основа. Також для вашої зручності можемо перейти на наш планшет. Коли ви заходите на наш сайт, обираєте товари та послуги, набори ручного та токарного інструменту, і ви вже бачите по категоріях, що є набори для початківців і для професіоналів. Розглядаємо для початківців, і тут вже більше варіантів, що можна починати різьбити не тільки з геометрії, а також з інших ще видів різьблення.
Ось тут ми бачимо базовий набір. Це в нас ніж та зразу дощечка. Хочемо також зазначити, що в нашому асортименті є вже готові дощечки, розграфлені для вашої зручності. І коли ви прогортаєте в сторону, є також відеоурок. Тобто берете дощечку, ножик і можете собі по відеоуроку Флажок. вже дивитись, різьбити та навчатися. Супер, давно думаю приобрести. Давно думаю, купити. так, ми не почули просто коментар теж. Так, ви почули коментар. Так, для новачка є рекомендація, кажу, можна почати з 4 інструментів, можна почати з одного першого флажка розграфленої дощечки. Якщо давно думаєте, як бачите, на сайті в нас є вигідні завжди пропозиції, вигідні умови покупки, а також, якщо ви з нами від початку ефіру показували, що не обов'язково сплачувати всю суму за набір одразу, є можливість розділити платіж на в декілька етапів, на декілька місяців. Тому сміло переходьте в шапку профілю TikTok, там є номер менеджера Уляни, номер телефону, є посилання на сайт, де ви можете зв'язатися і з менеджером перетелефонувати, або ж вибрати самостійно на сайті, оформити покупку. Або одразу сплатити всю суму, або розрахуватися частинами. А також іще із найпопулярніших наборів, що нас обирають для початківців, це є набори для вирізання фігурок. Ось у нас тут є штахелі і ніж. Дуже часто обирають саме для дітей, коли ви можете вирізати фігурку і одразу побачити результат. А також дуже часто в нас обирають саме набори для вирізання ложки. Ось в мене в руках якраз базовий набір із підрізного ножа, ложкоріза та короткої клюкарзи. Такий ніж ми вже розглядали. Ложкорізи у нас, до речі, є під праву, під ліву руку та на 35 мм це подвійна заточка. Тобто, якщо ви пишете правою рукою, ви обираєте під праву руку, щоб працювати. Якщо у вас робоча ліва рука, ви обираєте під ліву. Цього тижня у нас, до речі, була ситуація, якраз по пропозиції обміну інструменту нам принесли ложкоріз обміняти на наш інструмент. Зараз ми покажемо вам, як він працює в роботі, порівняємо з нашим інструментом. Так, до речі, одним з інструментів, який хотіли замінити саме по акційному пропозиції, який я озвучувала, обміняй старий інструмент або той, який вам не потрібен, на інструмент старий зі знижкою 50%. От, до прикладу, один з інструментів, який нам принесли. Ви можете часто його бачити де? Тему, AliExpress, можливо, навіть та сама Аврора, про яку питала на початку ефіру. Здавалось би, інструмент в руці, ну ніби непогано, сталь, ніби теж заточка, ніби і кромка присутня. Дивимось. Людина його відправила. Я сподіваюся, що буде чути звук навіть. Я думаю, камера також показує зусилля, що я навіть ним нічого не можу зробити. Я можу сміло провести по кромці пальцем, у мене не буде жодного пошкодження. Він абсолютно тупий, не піддається насправді повторній нормальній правильній заточці і доводці, щоб інструмент різав. Камера не знаю, чи передасть, але видно кромку, як вона вже погнулась, як вона деформувалась. Я не скажу покришилась, але саме деформувалась. Так, ви скажете, а в чому проблема? Беріть собі, заточіть, перезаточіть і користуйтесь. Ні. Ми покажемо якось цей ролик саме в майбутньому. В чому суть проблеми? Що ви берете цей китайський, дешевий інструмент, як кажуть, по-перше, скупик платить двічі, тобто ви його берете за якихось там 100, 200, 300 гривень, а потім не можете різьбити. Бо кромка настільки, я не знаю, чи камера передасть на світлі, вона аж погнулась. Коли нам люди спочатку пересилали інструмент і дуже просили саме перезаточити повторно, хлопці на виробництві стикались з наступним. Коли він доторкається до саме цей метал, до точильного каменю, з нього іскри йдуть не того кольору. А правильно сказати, іскри практично і не йдуть. Це говорить про те, що інструмент виготовлений з сирого матеріалу, він не закалений, він не термічно оброблений. І навіть питатися, чи дивитись характеристики продавця, який це продавав, про якість сталі, про марку сталі, змісту немає абсолютно від слова зовсім. Тобто ви з ним нічого не зробите. Це смітник. Абсолютно.
Кромка абсолютно пошкоджена, деформована. Різниця в хрусті дерева, чуєте? Нагадую, я не різбляр, я не вмію ні ложку зробити, ні вирізати якусь там чи картину, чи що. Я просто такий самий початківець, як і кожен з вас, наприклад, хто бажає почати. І після хорошого, красивого відеоролика, який вам сподобався, йде, шукає в Гуглі, в інтернеті інструмент, з якого він хоче почати і вирізбити ту саму ложку, яку він побачив. Ось, це з приводу якості інструменту. Крім того, що нам передавали ще на заміну. Хочу вам показати ближче. Так, ложкоріз ми показали. Соломія, виключіть тут, будь ласка, нам щось тут дзвонить на цьому телефоні. Щоб нас зловила камера. Старенький інструмент, це радянського виготовлення, ось тут у мене в руках. Тут більше схоже ось цей фучик на саморобний. Тобто бачимо якість кромки. В теорії, от ми його так розглядали, видно, що людина самостійно старалася обточити цей інструмент, так, заточити. Ми його розглядали детальніше, так собі задавали питання, що ж можна було би з ним в домашніх умовах ще зробити, щоб продовжувати ним користуватися. Ножі всякі. Знову радянський інструмент. Що можна ним зробити? Можна. Ще можна трішки покористуватись, але це треба вміти і мати достатнє обладнання, яке правильне, спеціалізоване, яке не є дешеве. До прикладу, зараз знову постараюся, щоб було видно. Маємо котову стамеску фучик. Ви бачите, наскільки нерівномірно, правильно, там фаска не виведена і кромка від слова зовсім. Отже, ви берете наждачку. Спочатку вам потрібно, уявімо, є у нас тут під руками, немає там? На наждачку і ви маєте збити всю кромку. Далі, ви маєте сточити точильним каменем товщину металу, щоб забезпечити ріжучу фаску. Чи у вас є чим це зробити, чи ні, не знаю. В принципі, ці стамески майже дійшли до кінця використання, як бачите, по довжині. Можна ще, як кажуть, сточивши кромку, вивести трішки, сточити сам метал і безпосередньо ще пропрацювати, пів сантиметра цією стамескою, але, в принципі, вона вже закінчила свою робочу практику. Але ж, як ви чули, знову ж таки, маніпуляції, які зараз буду вимагатись, до прикладу, в домашніх умовах. По-перше, не кожен має таких достатніх навиків. По-друге, відповідно, достатнього обладнання. Крім обладнання, в кожного обладнання є розхідний матеріал, як то каміння правильні, пасти правильні і все решта. Не кожен це може мати в домашніх умовах. І не говорячи про затрати вашого часу, чи робити вам це вдома, чи просто взяти якісне і на постійно, вирішувати кожному. Хочу сказати саме про цієї людини, якщо не помиляюся, він спочатку відправив 4 своїх інструменти. Ми йому відправили на заміну інструмент, який він обрав, і нам приємно було настільки, що він, як тільки його отримав, новий від нас інструмент стрий на заміну за вигідною пропозицією з мінусом 50%, він зробив повторне замовлення. Це свідчить про те, що людина була не то що задоволена, вона була дуже задоволена, оскільки вона зробила повторне замовлення. Бачимо питання, ложкоріз, яка ціна? Вартість ложкоріза 280. Так, але зараз маємо акційну пропозицію, тому ми завжди рекомендуємо перевіряти актуальну інформацію у нас на сайті. Час від часу ми пропонуємо обзавестись інструментом вигідніше. Вигідніше, як завжди, ви бачите, пропонуємо і поштучно можете придбати щось цікаве на сайті по ціні. Пропонуємо таку зараз акцію і пропозицію. Це обміняй старий на інструмент стрий зі знижкою 50%. Або ж можете обрати потрібний інструмент саме в розстрочку, тобто розділити на певну кількість платежів. Хочемо також зазначити, що у нас є дуже зручний спосіб оплати частинами. Давайте спочатку зараз почнемо. Зараз розповімо вам спочатку, як ви можете дуже зручно оплатити частинами у нас на сайті. Для початку обираємо інструмент, який нам підійшов. Він же є в кошику. І натискаємо «Оформити замовлення». Вводимо усі наші дані для відправлення.
Обираємо зручний спосіб доставки. Це може бути або нова пошта, або Укрпошта, або Містпошта. Та йдемо у розділ «Оплата». Обираємо «Оплатити частинами». Та бачимо, що можна розетка, Приватбанк, Монобанк. Обираєте зручний для себе банк. Для прикладу оберемо Монобанк. Та обираємо зручну кількість платежів. Тобто це може бути 3 платежі, це може бути 8 платежів, як вам зручно. Наприклад, обираємо 8 платежів. І ви оплачуєте усього 302 гривні та отримуєте інструмент уже в день оформлення замовлення. Маємо зауважити, що ви сплачуєте тільки суму замовлення, без ніяких комісій та передоплат. Так, усю комісію, усі відсотки ми беремо на себе, оплачуємо ми, ви оплачуєте тільки суму за інструмент, який ви обрали. Ми плавно зміщаємось до наших рибок, про які ми вам так хотіли розказати трішки пізніше в ефірі, але нас за них спитали на початку. Це ми працюємо, нагадую, 5-м профілем. Хруст дерева, зріз дерева. Надзвичайно легко просто в різі працюється. Чому? Тому що немає фаски, немає кромки в стамесці. І дерево, як масло, ріжеться під рукою. Ну, от, наприклад, фелівська стамеска з кромкою, з фаскою, вона мене виштовхує з дерева. Та, звичайно, можна... От воно мені не дає повний різ зробити, просто я заглиблююсь в деревину. Бачили кромку, да, фаску? Порядку 4 мм. І далі воно мене з дерева виштовхує. Та, звичайно, ви скажете, у мене там навиків немає, я не різбляр і так далі. Багато з наших новачків також переглядають цей ефір. Ну, воно ріже просто під руками. Воно в руках зовсім по-іншому все відчувається. Не буду зараз використовувати киянку. Насправді, де вона у нас є? Не знаю, чи в мене просто вийде. Різ чистий. Різ, як бачите, без заусенець, кромка. Ну, по липі, звичайно, тут немає жодних питань. Цікаво, як буде в тесті Адольфа по дубу. Якраз мали коментар, що це за дерево? Дерево на слипа, по якому ми працюємо. Оу. При таких техніках виконання завжди має бути, ну, клас. Закріплена заготовка, звичайно. Давайте візьмемо. Мова навіть не про нахвалювання, знаєте, але навіть, ну, киянка киянкою, різ чистий, бачите. Легше працювати, легше навіть вона проходить і з киянкою, і просто вручну, так легше. Ергономіка класна? Класна. Що ще сказати? Товщина металу і правильний зйом кромки? Так. Чи працює по торцям і всьому решта по твердій деревині? Ну, з киянкою я не думаю, що в мене це вийде, але давайте ми щось спробуємо твердіше взяти. Це не зовсім така деревина, по якій... Адольф, що буде тест. Звичайно, що буде. І тести, всі негаразди, якщо вони будуть присутні, всі поправки. Ми будемо слухати дуже і дуже уважно. Адольф, чи маєте бажання підключитись до нас спільно зараз на хвилин 10-15?
чи є горіх? Саме тут заготовочки по горіху не маю. Але з якою ціллю цікавитеся, питаєте, скажіть, будь ласка, чому саме вас цікавить горіх? Щоб показати різи саме на горіху? У нас є заготовочки дуба, ясеня і липи. Пишіть коментарі, на якій заготовочці будемо різати. Зараз ми спробуємо з дубом попрацювати. Якщо хочете подивитися різи на інших заготовках, пишіть. Це, до речі, новинка, яку ми теж сьогодні ми не встигнемо. Розкажемо на наступному ефірі нам. Це косіркі клюкарзочки, міні-пологі клюкарзочки для підбору фону ліва і права. Відправляйте свій запит. Маємо дуб. Так, я ріжу зараз вздовж волокна, якщо бачите. Вручну, без застосування киянки. Зараз ми перевернемо заготовочку, все-таки невірно я прикріпила. Треба було, щоб ми різали поперек волокна. Адольф вже з нами. Адольф, вітання. Ми вас не бачимо, тому що ми працюємо з задньої камери. Але ми вас, мабуть, будемо чути. Да, мої вітання усім. Вітання. О, дивіться, як воно хрустить. Можна ближче? Який хруст по дубу. Там пишуть коментарі тверде дерево. Так, дійсно, Це дуб дуб, відрізняється так. від липа. Як бачить камера, так? Різ чистий. Кромка не пошкоджена. Звичайно, це не той тест, який прирівнюється до тесту професіонала. Проте ми спробували. І в мене, як мінімум, немає стільки сили, скільки може мати це, як мінімум, мужчина. Да не убивайте стамески, они не для этого. Ми прекрасно знаємо, але нам самим теж цікаво. Нам щойно вони, як кажуть, ще теплі і гарячі прийшли з виробництва. Вчора ми отримали Они з не для виробництва. цього. Они не для цього. Погоджуюсь. Вчора ми отримали насправді перші тести. Це саме по рівних стамесках, по плоских. Что дело в том, что я хочу в особенности подчеркнуть, в особенности мастера Западной Украины. Есть у вас такое в быту очень часто выражение, як кажуть у нас. Як ви там постійно казали і кажете, ну, оце бляшанка і тому подібне. Да. А ну покажите, будь ласка, ближний контакт, пожалуйста, профилей. Ближний контакт. Принцип формы изготовления. Ну что, майстри западной країни? А? Где бляшанка? Покажите ближе к рукояти. Юпочку. А? Ну як? Компания не стоит на месте, ні? Теперь ваша эта фишка не пролезет. Ну це ж бляшанка, це не бляшанка. Це повне розуміння, що потрібно, в якій якості потрібно і так далі. Це каже о тому, що компанія не стоїть на місці. Вот так вот. Вот так вот. І дуже приємно бачити, так сказати, сквозь время, что в самом деле все именно набирает, чисто профессионально, понимающее осознание, что к чему и куда необходимо. Вот это радует.
Вот это очень радует. А касаемо рыбок, рыбий хвост. По маневренности, по охватываемости, по деликатности, по филигранности. А тем более ребята с производства особенно проработали необходимый момент. Они именно проработали саму геометрию профиля в рабочей части. А проработали на подставах и вывода, знаете чего? А я вам подскажу. Не на подставах, да, моей хотелки. Потому что есть очень много умников, рассказывающих сказки. А на подставах винтажных профилей, таких как Адис, JB, а также 10 призовых медалей, которые являются наилучшими в мире. Потому что вывод сделан фактически на подставах винтажа, ребята. Я зараз его показываю. Понимаете? И как говорится, против фактов не попрешь. Что я вживаю? Я вживаю реалии сегодняшнего дня. Что я вживаю? Так что дуже приємно. Я хочу сказать, что большие молодцы. И вы, и ребята на производстве, в особенности, такая, как говорится, душевная благодарность. И я вам скажу следующее. Если раньше в деликатной работе, допустим, ввиду того, что у компании Строй, как я неоднократно говорил, я не применял те или иные профиля, потому что они не производились, теперь я просто-напросто произведу замену. Вот и все. Я произведу замену на наше виробництво. Потому что винтаж часто покупается по причине того, что просто компания не производит. А зараз я уже такого не скажу. Зараз вже буде приємно іменно казати о том, що компанія производить. Вот это іменно приємно. Насправді ціллю нашої було, крім розширення асортименту і додавлення в асортимент саме такої серії, такої лінійки інструменту, саме те, щоб ми зробили краще, ніж те, що може зараз на даний момент на ринку запропонувати існуючий виробник, це раз. І, звичайно, у нас така амбітна ціль – це перевершити по якості, по застосуванні, так, по практичності, по цільовому використанні інструмент, забезпечити краще, ніж це робили, як кажуть, як ви сказали, тобто в роки 1900 і так далі. Так. Вообще, іменно молодці. Пише, бачу, людина в коментарях теж брав ложку різ, якістю дуже задоволений, ріже сам. Дякуємо. Приємно. Я хочу дело в том, что вернуться к старому комментарию этого человека нет. Он говорил, я там щось розповідав касаємо там Стрия. Було таке там запитання, да? Так, було у нас запитання, коментар з приводу, кажуть, що у Стрия щось не так по металу. Есть моменты, я разъясню, есть моменты, коли ведется, допустим, прямой эфир, и берутся, например, допустим, разные бренды. И я всегда рассуждаю на предмет. Это прежде всего я возьму, допустим, Адис, возьму Отто Бергман, Берлин, и возьму, допустим, Стрей. Это то, что у меня под рукой есть. Вот я, например, просто-напросто возьму. Я всегда рассуждаю над вот этой рабочей частью. Вот. И сравнительность, допустим, у меня профиль, вот профилям, у меня в порядке 7 лет, да, который фактически был предоставлен компании. Если я, допустим, сравниваю с сегодняшним производством, которое показывает себя не просто, допустим, в улучшении, а в 100%, допустим, такой именно высоте. Раньше, когда мы проходили все эти этапы, извлечение ошибок, правильность, неправильность и тому подобное, были определенные нарекания по Строю, точно так же, как и по остальным другим брендам. Потому что без этих нареканий ты никуда не денешься, и ты не сможешь прийти к фактору лучшего. Потому что на сегодняшний день я могу отметить только то, что получается по компании производства и техническая часть не просто хороша, она целиком и полностью відповідає не просто какому-то качеству. Слово какое-то не может применяться, потому что профиля в самом деле хорошие. Глупо повторяться, но если мне, к примеру, Отто Бергман, чтобы подвести в хорошее состояние и продолжить работать дальше, мне надо сидеть, заворачиваться с ними очень долго. Наши профиля
чем мне нравится и почему я ими работаю, имеет в себе простую систему ихней подводки. Они простые в обращении с точки зрения того, что ты в домашних кустарных условиях без каких-то специфических приспособлений, наждачек, арканзасов и многого прочего другого, ти просто взяв профільний брусок, взяв отработанную наждачку, и что самое зробив, в течение ровно 1 минуты ты восстановил свой рабочий профиль і фактично їм далі продовжуєш роботу. А якщо звернути увагу, наприклад, получається на бренди, якщо ви самі, допустим, і обладаєте, ви ж прекрасно знаєте, з чим ви сталкиваетесь. З тим, що ви повинні сидеть и постоянно, как говорится, елозить. Да, они держат, но точно так же и стрейт держит. Работает ли по твердой породе? Да, работает. Преодолевает ли трудные задачи? Да, преодолевает. Так что касаемо данного, все профиля имеют основную проблему, все. И здесь вопрос не фейл, адис и тому подобное. Они все просаживаются вот здесь. И какая бы там ни была твердость, и какая бы мега сталь бы не применялась, даже если вибраниум применяется, все равно он просаживается. Так что, что я могу сказать? Что тут вообще говорить? В особенности я постоянно слышу, допустим, по цене, так вы зрозумійте, это винтаж, кстати, сейчас в руках. Так. Но это все чистовик, это все чистовики, на них нет той самой нагрузки, которая должна осуществлять, это чистовики. Это контрольные резы, которые вы фактически осуществляете. Именно контроль. Это контроль чистый рез. Потому что грубую работу осуществляет это ударными профилями, либо подобные им, а дальше вы фактически в чистовых уже действиях выводите детали. Все просто. Да вообще красавцы, что я могу сказать. Это именно по теме. Говорю по темі, як є. І на це дуже приємно, як кажуть, іменно споглядати і на відстані, і в прямому контакті. А касаемо всецело, допустим, линейки, которая разработана на подставах практикума, а именно, подчеркиваю, не плосковыемчатая геометрическая резьба, которая подразделяется на трехгранную лучевую, инструмент разработан на основаниях комбинированной геометрической резьбы, потому что плосковыемчатая геометрическая выемка без комбинированности не может, как говорится, фактически существовать, потому что это пустота. Яка ціна резцов шихелей? Вон людина запитує. Повна вартість штикеля у нас 2180 гривень, проте на даний момент на сайті Stray.ua, якщо ви перейдете, є на них спеціальна пропозиція мінус 40%, де ви зможете придбати його і обрати собі потрібний інструмент саме по штикелю. Це в середньому в вартості 1200 гривень. Ключове, що хочу ще по рибкам додати, і по ціні, які часто питання задають, так, запитують. У нас дорого, у нас дорожче, ніж фейл і все решта там пишуть. У нас перед вами, перед глядачами, в руках саме інструмент Адольфа, який нам передав, і ви, і, наскільки мені відомо, на кожен з інструментів, які ви брали на тест, фіксували, що пам'ятали, тут стікером, де ви прописували вартість покупки. Это без доставки, это без доставки. В тому чи іншому інструменту. До прикладу, порівнюємо два профіля, маємо фейл, маємо стрий. В різі ви вже бачили, ми показували як і по твердій породі, так і по липі. І вартість даного інструменту фейла у нас $99, хай буде 100, так, це дорівнює 4000 навіть з хвостиком. А якщо ми говоримо вже про ту саму вартість саме стрия, вартість буде це 2320 гривень, що у нас дорівнює $55. Тобто різниця в ціні навіть при кращій якості практично в 2 рази. Запитують, що за сталь. Марка сталі, з яких виготовлений наш інструмент, цього водоцього 65 гривень. Товщина металу застосована 5 мм. Інші профіля по фейлу, якщо ми покажемо по ціннику, так, для порівняння 79, 99. Тому де користувачі кажуть дорого, дорожче, ну дивлячись, що з чим порівняти, так?
Чи є інструмент дорожчий? Можливо, є. Чи є інструмент ще дешевший? Не, Користуйтесь. Любовь Ивановна, нюанс в чем? Смотрите, дело в том, что если, наприклад, коли тільки почала функціонувати компанія, от, наприклад, Пропав звук. якщо тільки от коли вона почала функціонувати, у мене ж є, допустим, перші профіля, да, які, допустим, компанія изготавливала, делая первые шаги. Не без этого нарекания были. Но на сегодняшний день, что были якісь технические зауважения касаемо твердости и качества, это полная чушь. Если кто-то говорит. Понимаете? Потому что на сегодняшний день профиля показывают себя высокотехнологически изготовленные. Все просто. Тут, до речі, попри те, що тут вже людина нам пише, що сталь набір це рапід. По рапіду у нас інший коментар зараз буде. Але хочу сказати, попри те, що ми застосували в цій серії виготовлення 65-ту сталь, не буду проговорювати детальніше, я кажу, всіх секретів, всіх нюансів, але наш сектор виробництва тут застосував дуже цікаву специфічну технологію саме по термообробці металу, яку не застосовують інші виробники, чим ми забезпечили досить хорошу твердість, яка зберігається саме для товщини 5 мм при використанні не лише по м'яких, а саме по твердих породах. Да, давайте еще озвучьте. Не зрозуміла? Озвучувати не потрібно, навіщо? Ні, я ж кажу, Це це можна проговорювати познати не будемо. исключительно сравнением. Ми це не будемо проговорювати, ми це не будемо показувати, але пам'ятаю, у вашому ролику ви робили навіть такий тест. Це ми говоримо Да. про він металу, так, наших стандартних профілів. Цей у нас буде дзвоніти по-іншому. Тут застосовано зовсім інший підхід по закалці металу. Але при цьому збережена саме твердість для роботи по твердих породах. І він покаже себе насправді в практиці. От коли ви отримаєте, до речі, завтра вам здійснюється відправка, буквально 2 дні. У середу вже інструмент буде у вас, і ми будемо чекати, дуже з нетерпінням будемо чекати виходу вашого відеоролику. Ну, мне, честно говоря, мне не хочется жестко тестировать. А ми Почему? просимо. Потому что я знаю, что он качественный, это во-первых. Во-вторых, ну не является показателем, что он работает по дубу либо по акации. У меня сбоку вон стоит колода акации. Это будет показатель, если я просто шатану инструмент не с точки зрения того, что я убью, он будет резать. Часто люди саме запитують, чи можна працювати по твердих породах. Тут не справа навіть доказати щось і так далі, а просто відповісти на найчастіші запити користувачів, що люди хочуть бачити роботу саме не лише по м'яких породах деревини, по липі, так, а і також і по твердих. Тому ми... Я вам хочу сказать, я сейчас работаю по такой липе, что далеко она не липа. Так, про между прочим. Очень редко в последнее время попадает липа, которая себя ведет как липа. Ще мали вчора такий коментар, тобто, ну так, тверду породу ріже, а ви собі попробуйте порізати з сувелі берези або скапу берези. А навіщо? Я просто не розумію. Для чего? Все зависит прежде всего от того самого аксессуара, который вы робите. Но если вы работаете по капу, либо сувелю и тому подобное, это совсем специфика другая. И там минимизация применения профилей. Потому что там применяется не стамески больше, а технически он обрабатывается иначе. С дуру можно сломать, разумеете? И здесь вопрос не в качественной стамеске. Это равносильно тому, я вчера в группе точно так же разбирал, получается, вопрос по занятиям, мы занимались, да, разбирали. Вот он берет, этот профиль предназначен для этого, он его берет, засовывает в другое. Я ему кажу, навіщо ти це робиш вообще? Для чого? Это равносильно тому, что инструмент, котрым я працюю, допустим, по цвету, да, по цвету, я его возьму и буду дуб делать, по дубу работать. Навіщо? Якщо я заробляю гроші
цим інструментом. Ну навіщо я буду це робити? Ну це бред, це повна чушь. За наших 17 років роботи ми мали практику, до речі, що люди нашими семестрами пробували обробляти навіть бетон. Хочу це прокоментувати. Ви знаєте, є, в принципі, цільове застосування не лише семестрів, а саме інструментів. Якщо призначено воно для дерева... Давайте гвозді робіть. Давайте гвозді робіть. Ну, по суті. Так. Маємо коментар. Чи не плануємо зайнятися фурнітурою для нарт чи шкатулок? Ні, фурнітурою особисто ми не плануємо займатися. По-перше, поясню з першого боку, значить. Ми професійно займаємося виготовленням інструменту і хочемо зберегти цей профіль направлено. А якщо ми говоримо про націлене, як кажуть, виробництво і вдосконалення саме в одному напрямку, то щоб, як кажуть, вдосконалюватись, треба працювати в одному напрямку, а не стрибати від одного до іншого. З приводу, можливо, що ми забезпечимо, можливо, асортимент цікавий по хорошій якісній фурнітурі. В майбутньому ми це розглянемо. Проте самостійно по виготовленню ми не плануємо і взагалі це навіть не розглядається. Ми хочемо вдосконалюватися саме в своїй справі, яку ми ведемо, якою ми займаємося, і ставати все кращими і кращими, і створювати не лише конкуренцію, а зайняти номер один на світовому ринку саме по інструменту для різьблення по дереву. Людина, котра сказала за фурнітуру, дело в том, что этот нюанс в масштабах целой страны. Потому что в масштабах целой страны по фурнитуре Нічого немає. совершенно верно. Я знаю. А це в масштабах не лише цілої країни і України. Якщо ми говоримо навіть про Європу, Штати і так далі, тобто знайти якісну фурнітуру, а особливо в застосуванні, наприклад, для шкатулок, нарт і так далі, в чому ми використовуємо, практично нереально. Люди обходять цей сегмент, тобто меблевою фурнітурою, але вона надто громіздка. З приводу шкатулок щось делікатне підібрати надзвичайно складно. Дуже. Так, тому слідкуйте за нашими, як кажуть, і новинками у виготовленні, у профілях. Слідкуйте за каналом Адольфа. В нього найперше вийде саме огляд інструменту нової серії, нового сегменту. Чого це найперше? Ні. А це би було цікаво навіть в прямому ефірі, щоб ви безпосередньо розкрили посилку. Ні. Інформація перша у вас вийде. Чого це у мене? Ні. Дякую. Перша інформація у вас вийде, там, следовательно, ви все покажете. Просто поставить, я ж говорю, це не проблема. Можна закрутити, вообще не питання, як кажуть. Побажання такі, не питання. Помните, какой был краш-тест по фейлу, который был замовленный, получается, со Швейцарии? Так, пригадую. Дело в том, что в конечном результате этот профиль оказался у меня обратно. Там, где обрабатывалась рукоять. И он оставлен именно на память. Гаразд, всім глядачам ми дякуємо, що були сьогодні настільки активні, що підключалися, задавали свої коментарі, писали питання. Вдячні вам за підписку, вдячні вам за подарунки, за вашу активність. Ми сьогодні вам привідкрили, я кажу, трішки такої нової інформації з приводу новинки, з приводу розробки, з приводу нової серії, видозміненої, адаптованої, підкоригованої саме різблярем практику. В наступні, як кажуть, і ефіри, і в відеоматеріалі, і взагалі в оглядах очікуйте від Адольфа, від нас, вердикт, який виніс саме майстер різбляр. Так, з приводу того, справились ми з задачею чи не справились. Якщо не справились, ми будемо знати нюанси, що нам потрібно підкоригувати. Якщо справились чудово, ми будемо запускати цю серію вже у виготовлення. Нагадую, знову ж таки, це не штамп. Які, напомните, я вибачаю, що перебиваю вас. Перший профіль, потім третій, п'ятий, сьомий, так? Ми зараз відправляємо перший і п'ятий. Ні, я взагалі запитую, які будуть перший, третій.
перший, П'ятий, сьомий. п'ятий, сьомий, восьмий точно. З приводу всього наступного ми підбираємо зараз устаткування, тому що опрацьовувати правильно цю товщину металу, забезпечивши якість кромки, заточки і термообробки, насправді це не легка задача, але нам вона під силу. Як мінімум через те, що в нас включився такий свого роду спортивний, як кажуть, інтерес, так і азарт. Ось. А профиля с кромкой есть без, понятно, а с кромкой тоже есть? Ну, в принципі, чи ми вам їх передаємо, ви маєте на увазі? Тут кромок тут немає. В цій серії інструменту, який ми вам передаємо. Ми хочемо цей сегмент запустити рівно ось так. Подивимося, як воно покаже себе в практиці, тому що згідно з кромкою ми, наприклад, в порівнянні зараз пробували, звичайно, без навику, але різбити сам файлом, де збережена рівнича кромка і фаска. І все-таки в роботі, так як ви мали рацію, впродовж на чому ви наголошували, що працювати без рівничої кромки, коли йде плавний схід металу саме до заточки, значно легше, значно простіше і значно приємніше, тому що різьба дерева береться зовсім іншим об'ємом. Тому поки пробуємо так, подивимося, скажу. Спочатку нам саме основне, це почути від вас зворотній зв'язок, наскільки ми справилися з завданням, якщо щось потрібно покращити, покращили. Я вам хочу сказать сразу, что дело в том, что когда американские краснодеревщики возьмут вот эти профиля рыбки, получается, без кромок, и в работе они, когда в чистовике поработают, они, дело в том, что такими не совсем корректными словами я скажу, они именно кайфанут. Они именно кайфанут. Я просто знаю. Они именно кайфанут. Это дело в том, что наши будут вот это вот рассуждать, извиняюсь за сказанное, сопли жевать. Ну вот это, потому что когда именно конкретный факт выдвигаешь вот так, ні, ну ти вважаєш, оце потрібно ще це. И то есть получается, они, знаете, вот в чем нюанс? Они смотрят не на качество инструмента, а они смотрят на то, что я им просто не нравлюсь. Но, ребята, я вам хочу сказать главное. Я не девушка, чтобы вам нравиться, разумеете? Не девушка. Вам должны подобатися дівчата, а не хлопцы. Я вам могу трижды не нравиться, но если он предметный, если он классный, якщо він именно целевой, так что против фактов не попрешь. То, что я вам не нравлюсь, флаг вам в руки, як кажуть. Насправді хочу додати, чим більше коментарів, чим більше таких, скажімо так, розсусолювань, і це неважливо, чи це з Західної України різбярі будуть, чи місцеві, чи міжнародні, нам тим краще. Тим більше ми чуємо різного зв'язку, як кажуть, зворотнього, і тим більше ці люди піднімають нам актив, і це більше людей дізнається про нас, це більше нас пробують наш інструмент, і залишається на роки, на десятки років саме з нашим інструментом, а не переходять на іншого виробника, яким користувалися до цього, або навіть який хотіли в майбутньому використовувати. Тому будь-який актив нам завжди в плюс. Чим більше ви говорите, говоріть на здоров'я. А ми знаємо своє, ми знаємо те, що ми відповідаємо і несемо відповідальність за те, що ми робимо, за те, що ми виготовляємо. Ми надаємо забезпечення пожиттєвої гарантії. Це дуже важливо, цього не забезпечує жоден інструмент, жоден виробник інструменту. Для прикладу можете звернутися на ваш улюблений, як кажуть, фейл чи інший торговий бренд і спитати, чи ви зможете нам там, наприклад, поправити, перезаточити інструмент рівно так, як він з заводу від вас прийшов. Або чи ви можете ви по певній причині там замінити щось в інструменті, чи навіть сам інструмент замінити. Не буду вам казати, з чим стикнеться тоді людина, тому що вже це пройдено, як кажуть, і протестовано. Відповідь компанії складала наступну інформацію. Ви можете обрати наступний інструмент на нашому сайті. Звертайтесь і купуйте наступний. Але ж про жодне обслуговування гарантійне, послуги гарантійне мови абсолютно не йде. Це свідомий важливий фактор, який вносить немало важливу, як кажуть, вагу в саме змістування і саме професійність підходу до цього питання з усіх сторін. Не лише з виготовлення, а з якості сервісу, з подачі сервісу, з обслуговування і забезпечення саме націленим професійним інструментом по цільовому використанню. Підкориговано, нагадую, саме різблярами практиками, а не просто так, що на відділі техвиробництва так і вирішили виготовити. Абсолютно ні. В цьому і різниця наш підхід до справи. Я теж доєднуюсь до сказаного. Дуже дякую всім
По-перше, за довіру. По-друге, вибирайте саме найкраще. А в цьому питанні найкращі ми. Якось так. Щоб стати професіоналом, вибирайте інструмент від професіоналу. То ми, як професіонали, забезпечуємо вас професійним інструментом. Адольф, дякуємо за ефір. А Дякуємо. вообще я скажу по-одесски, ввиду того, что я одессит. С какой такой, кстати, ребята, занимающиеся рызблыням, либо резьбой по дереву, с чего это вдруг вы свой взор направляете вообще на европейские бренды? Вы что, в натуре именно путаете? Есть украинский производитель, который отвечает за то, что он делает. Вот по этой причине не надо засматриваться на Европу, либо еще куда-то. По этой причине, якщо есть якісь зауваження, следовательно, вы должны говорить: слушай, а здесь вот лучше вот это. Вот я когда вот с Ромой Дацько, у меня вообще именно повага до цієї людини очень висока. Він зі Львова. Ми постійно з ним спілкуємося. Вот когда мы контактируем, я вообще просто в шоке, мне не верится, что во Львове могут быть такие люди. Но это человек душа. Ну, с ним спілкуєшся, начинаем технически вот разбирать. Він каже: ты знаешь, Адольф, да, такие. У него нету вот этой вот фигни, которой, вот ты не це, ты не та, какой-то вот это вот, а вот именно по факту, и технически, и практически разбираешь, интересно, где-то для себя что-то подчеркиваешь. По этой причине, ребята, не надо смотреть куда-то, смотрите сюда, потому что вы здесь, следовательно, вы с нами. Если вы не с нами, значит, вы соприкасаетесь с тем, что мы производим. Все просто. Все, всем удачи, всем добра. И, кстати, была нелегкая ночь. Мои побожания, пусть Господь Бог бережет вас всех и ваши все семьи. Это я как бы ключевое говорю, потому что жизнь имеет наивысшую социальную не просто ценность. Жизнь — это наивысшее достояние любого человека. Берегите себя в это нелегкое время. Всем пока-пока. До наступних зустрічей. Всього найкращого. Дякуємо, що були з нами в ефірі.